Весняний ранок заглядає у вікно. Годі спати, бо попереду 2,5 години наповнених тільки свіжими емоціями. Неділя обіцяє бути сонячною і бадьорою. Найліпше, що ви можете зробити, зустріти її в компанії «Ранку по-київськи». Прокидайтеся, аби не проспати найцікавіше. До речі, спить людина третину свого життя. Тобто в середньому це 25 років. Оптимальний час для сну – 7-8 годин. Не більше і не менше. А от леви у буквальному сенсі можуть проспати мало не все життя. Сплять вони по 20 годин на добу, як і опосуми. Натомість слонами-коникам цілком вистачить і 2 години. Цікавих фактів маємо ще багато, так само і гостей. Сьогодні шукаємо межу між реальністю та чарами в компанії фокусників та обираємо подарунки для коханих дівчат. А ще розгадуємо таємниці малюнків і влаштовуємо генеральне прибирання. Легкі поради для нелегкої справи. Наші журналісти невтомно працюють, щоб розказати вам про все, що нині відбувається у столиці, як провести неділю яскраво. Також ми вирушаємо за куліси до відомих гумористів. Цілковитий ексклюзив. Які ж вони? Маски без маски. Цей ранок точно зарядить вас позитивом і сонячними емоціями. А просто зараз новини від нашої Юлії Боднар. Доброго вам ранку і легкого пробудження. Всім найактуальніші події цієї неділі розповім просто зараз і традиційно почнемо із найголовнішого. На сході країни гаряче. Обстріли тривають на усіх напрямках. За попередніми даними, терористи минулої доби понад 100 разів порушили режим тиші. Найбільше зусиль сконцентрували традиційно вже на Маріупольському напрямку. Там гатили зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Неспокійно було і навколо Донецька та Луганська. «Укроборонпром» розробляє нові моделі безпілотної військової техніки на базі міні-бронетранспортера «Фантом». Про це повідомив заступник гендиректора з авіабудування та виробництва Володимир Коробов. За його словами, розроблений та вже представлений на міжнародних виставках «Фантом» вдало проходить випробування, а концерн готовий розпочати його серійне виробництво для української армії. Використання безпілотної техніки має стати пріоритетом Збройних сил, зазначив Коробов. Нагадаю, безпілотний «Фантом» став однією з головних новинок не лише «Укроборонпрому», а й всієї міжнародної оборонної виставки «ІДЕКС-2017», що тривала з 19 по 23 лютого в Абу-Дабі. Він посів 2 місце як найбільш цікава бойова машина виставки. Телевежа на Чонгарі запрацює у повному обсязі до кінця березня. Про це повідомляють у Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. Там зазначили, що наразі вишка працює у тестовому режимі. За 2-3 тижні її переведуть на повний графік. А з квітня мають працювати усі 4 радіостанції. Як відомо, 27 грудня Національна рада з питань телебачення і радіомовлення видала ліцензії 4 радіостанціям, які зможуть вести мовлення на Крим. Ними стали Українське радіо, Суспільне мовлення, місцева Херсонська радіостанція, Кримсько-татарське радіо «Майдан» і радіо кримських громад. Міністерство інформаційної політики передасть для аналізу експертній раді і Службі безпеки України перелік сайтів із антиукраїнським контентом, аби в подальшому мати можливість їх закрити. Про це заявив міністр інформаційної політики Юрій Стець. За його словами, завдання Мінінформ – відстежити та проаналізувати онлайн-видання, які працюють на підрив суверенітету України. А після цього виключно в правовому полі ліквідувати ці ресурси. Таким чином в Україні можуть закрити більше 20 антиукраїнських сайтів. При цьому міністр підкреслив, що для медіа, які займаються своєю справою професійно, жодних ризиків немає. Міжнародний валютний фонд підписав оновлений меморандум про співпрацю з Україною. Це означає, що найближчим часом після позитивного рішення Ради директора МВФ Київ зможе отримати черговий транш кредиту на 1 мільярд доларів. Нагадаю, Україна вже отримала від МВФ за новою розширеною програмою кредитування 7,7 мільярда доларів. Останній транш був у вересні 2016 року, коли Київ отримав 1 мільярд. Загалом програма, підписана навесні 2015-го, розрахована на 4 роки, а загальна сума кредиту становитиме 17,5 мільярдів доларів. Суд у справі про обрання запобіжного заходу відстороненому очільникові Державної фіскальної служби Роману Насірову продовжиться сьогодні о 10 ранку. Учора замість 7 вечора суд почав свою роботу близько 10. Спочатку з'явилася інформація про замінування будівлі і всіх присутніх евакуювали, що спричинило певну штовханину. Більше години вибухотехніки перевіряли 4-поверхову споруду, але так нічого підозрілого і не виявили. О 21:45 суд розпочав роботу, суддя зачитав Насірову його права,
але адвокати затриманого стали вимагати перевірити стан підзахисного, оскільки він кілька годин провів у машині швидкої і йому, ймовірно, стало гірше. Усіх примусили покинути залу, аби медики могли оглянути хворого. Обстеження тривало 1,5 години, після цього журналістів запустили до зали суду. Одначе адвокати подали клопотання про перенесення розгляду про обрання запобіжного заходу на 5 березня з огляду на 13 години очікування на Сірове. Зростання з 1 січня мінімалки вдвічі позначиться на отриманні допомоги за рік-два, констатують експерти, адже 2017-го при нарахуванні субсидії братимуть прибутки 2016 року. Не відчують поки що субсидіанти і березневого подорожчання електроенергії. Різницю до наступного року компенсуватиме держава, переконують фахівці. Загалом позбавити субсидії можуть авто, земельна ділянка, побутова техніка чи навіть дорогі ліки. Якщо ви придбали будь-які товар чи послуги дорожчі, ніж 50 тисяч гривень, у наступному році отримати державну дотацію не маєте права. Допомогти зможе лише спеціальна комісія з нарахування субсидій, яка розглядає кожен випадок окремо. Однак, якщо громадянин приховав придбання чи не розповів про додатковий заробіток, то йому не лише нарахують субсидії наступного року, а й змусять повернути вже надану компенсацію. Ну, дійсно, коли люди звертаються і кажуть, я купив собі якийсь автомобіль дороговартісний, більше 2-3 мільйонів, то питання, навіщо вам житлова субсидія, якщо ви можете здійснювати такі покупки. Якщо це була оплата чи навчання, чи на лікування, не дай Бог, то комісія розглядається в позитивному розумінні і субсидія призначається. Тепер немає канатної переправи, яка з'єднувала правий берег Дніпра з Трухановим островом. Популярний атракціон збирав сотні людей та проінснував майже 5 років. Однак напередодні троси обрізали, опору завалили. Підприємці переконують, припис про демонтаж від міської влади отримували лише раз. І зараз мають всі дозволи на роботу тролею. Таку інформацію спростовують у департаменті міського благоустрою. І хоча в даному випадку демонтаж здійснювали з ініціативи Дніпровської РДА, в особі підприємства-підрядника, яке й могло порушувати процедуру знесення, канатку мали повне право демонтувати. Як зазначили в КМДА, відтепер місто планує організувати конкурс на тролей. Відберуть кращі проекти канатної дороги, які б з'єднали не лише арку Дружби народів і Труханів острів, а ще й поштову площу. Приносили влітку нам припис. Влітку давали, але ми на цей припис реагували. Ми подали всі необхідні пакети документів в дві держадміністрації. Тобто це Печерського району і Дніпровського району. Вони ж зареєстровані, само собою, в нас є їхні завірені, ну, вони всі з печатями мокрими, з підписами. Дніпровською районною адміністрацією було вручено також приписи, також з балансоутримувача, там є з Капліцо, вже закінчилися договори. І була відсутність дозвільної документації на розміщення цього тролею. Тобто, фактично, він був незаконний. З будівлі кінотеатру «Київ» демонтували вивіску мережі ресторанів, яка з'явилась напередодні, одразу ж стала скандальною. Величезна реклама закривала частину стіни і декілька вікон історичної будівлі. Це викликало обурення користувачів соцмереж, навіть з'явились заклики бойкотувати заклад. Через такий резонанс керівництво кафетерію впродовж кількох годин власним коштом прибрало вивіску. Ремонтні роботи на Одеському шляхопроводі наближаються до завершення. Напередодні за хорошої погоди там почали облаштовувати нижній шар дорожнього покриття, а сьогодні запланували укладати верхній. З огляду на інтенсивність руху транспорту і для збільшення терміну експлуатації, верхній шар буде з поліпшеного матеріалу – щебенево-мастикового асфальтобетону. Паралельно на мосту тривають і інші роботи – прибирають старі відбійники і перила вздовж тротуарів. Рибоохоронний патруль разом з Асоціацією рибалок України знищив понад 10 кілометрів браконьєрських сіток. Лише одна така горе-сітка завдає чималої шкоди водній акваторії. Рибоохоронці кажуть, якщо правопорушник поставить сітку в правильному місці, то може завдати збитку у 100-300 кілограмів. Зазвичай сітки спалюють, але тепер вирішили вчинити інакше. Браконьєрське знаряддя, що виготовлене з синтетичної волосіні, порубали і відправили на вторинну переробку. Тепер вони принесуть користь людям і не зашкодять природі. Рибоохоронний патруль закликає людей, що стали свідками незаконного виливу риби, не залишаються байдужими і повідомляти про порушення. Топорами рубляться, після цього, це вже
это же пластмасса, они будут сданы на перерабатывающий завод, из которых будут сделаны какие-то там горшочки, которые там в школы пойдут цветочные и так далее. А сетки и матерчатые сетки волонтеры забрали и будут делать маскировочные сети для зоната. Бачите порушення, звертайтесь, будь ласка, через телефон гарячої лінії Держабагентства, через телефони гарячої лінії Київського рибоохоронного патруля. Ми реагуємо досить швидко. Інколи реакція відбувається протягом 10-15 хвилин. Реагуємо, вилучаємо з оборони знаряддя і дійсно порушники несуть відповідальність. У мене це все з новин. Далі інформаційну естафету уже готові підхоплювати бадьорі Денис та Аня. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, дівчатка, ну, по-перше, хочу привітати вас нарешті з цією, ну, для мене дуже очікуваною весною. Навзаєм. Для мене це, дякую. Для мене це просто час дівчат, знаєте? Да, це час дівчат, серйозно, тому що дівчата в цей час розсвітають. Яке сміливе зізнання в прямому ефірі, Аня, це час дівчат, тому що вони, квітки, знаєте, вони розцвітають нарешті. До речі, чого очікуєте від такого найжіночого дня року, Міжнародного дня жінок? Ти хотів сказати найжіночнішого. Правда? Найжіночнішого, так. Ти запитуєш зараз про подарунки чи про особисті? Ні, я запитую загалом, тому що деякі дівчата очікують, можливо, відпочинку. Чого ви очікуєте? Хочеться уваги трошки більше. От всім дівчатам хочеться завжди уваги. Юлія. Подарунки деяким дівчатам хочеться відпочити, виспатися. Але знаю, що виспатися мені 8-го не вдасться, тому що вранці буду дивитися ранок по-київськи, адже звичайно. Денис не розказуємо, не розказуємо, не розповідаємо. Ще один сюрприз чекатиме. Є для наших глядачів сюрприз, але про нього поки що не розказуємо. Звичайно, що ж, сюрприз поки не анонсуємо, а от добірку новин о 9-й можемо анонсувати, тож побачимося менше, ніж за годину. Чекатимемо. Тож, бадьорий ранок по-київськи підхоплює інформаційну естафету. Далі максимум позитивних емоцій. До речі, доки наша Юлічка розповідала новини, тут трохи помоніторила соцмережі і так ось в інтернеті тільки розмов, що про танці сторічної бабусі. От вона замість того, щоб скаржитися на старість чи сидіти на дивані, витанцьовує під композицію Бруно Марса і байдуже, що їй вже пішов 101 рік. Енергійно стареньку на телефон зняла правнучка, відео стало вірусним за лічені дні, а бабуся тепер справжня зірка соцмереж. Слухай, мені здається, що ну я хотів би в 101 рік ось так танцювати. До речі, сьогодні у Франції відзначається Міжнародний день бабусь. Ось так. Відзначають його, до речі, з 1987 року. І для бабусі у цей день у Франції, звичайно, влаштовують концерти, вітають їх абсолютно, ну, абсолютно будь-якими способами, звичайно, подарунками, звичайно, словами, бо це важливо. Дуже французи люблять просто своїх бабусь, тим паче, що ті ніколи не скаржаться на старість, а у свій, так би мовити, професійний день. Звичайно. Вони люблять збиратися з подружками, випити келих лікеру, посмакувати магдалевим печивом, такі з морозивом, такі вони енергійні. Є нам у кого повчитися радіти життю. От, звичайно, не можу з тобою абсолютно не погодитись, але і наші українські бабусі, вони от нічим не гірші за французьких. Нехай у нас і немає подібного свята, але радимо сьогодні обов'язково зателефонувати своїм бабусям. Та навіщо взагалі телефонувати? Їдьте абсолютно до них, вітайте їх з цим днем і любіть їх абсолютно, бо вони на це заслужили. Ну, а доки збирайтесь, дивіться ранок по-київськи, бо маємо для вас ще дуже багато цікавої інформації. Звичний для нас чай, виявляється, може бути не тільки чорним або зеленим. Хлопці, починається. Знаєте, у дівчат немає там просто чорного або білого. У них є або кремовий, або бордовий, я не знаю. Ну, мені ж цікаво. Нюд. Як нюд, що це таке? Що це за слово загалом? Ні, насправді з чаєм все набагато легше. Основних кольорів тут всього 5, і вони абсолютно знайомі і вам, чоловікам. Це чорний, зелений, звісно. А ще є чай рожевий, червоний і жовтий, все. І ще цікаво, що з листя одного і того ж дерева можна виготовити абсолютно різні види чаю за кольорами, бо не залежить від того, саме від виду дерева. Але як це може взагалі бути? Як... Дуже просто. Я цього не розумію. Ну, як звичайний хлопець, я цього не розумію. Як можна зробити з чорного чай рожевий, наприклад? Ну, цікаво. Дуже просто. Насправді секрет у технології виробництва, а також біохімічній обробці. Ага. І якщо правильно обробити чай, то з листя одного і того ж дерева можна зробити і зелений, і рожевий, і жовтий чай одночасно. Навіть так. До речі, англійці, вони, наприклад, люблять виключно чорний чай. Немає в них рожевого, ну, він, звісно, є, але вони полюбляють саме чорний. До речі, знаю, що чай вони п'ють і за вечерою, і на сніданок, це така традиція. От що ж готують до чаю вони? Рецептом ділимося у ранку по-київськи далі.
Здравствуйте! Сегодня с Андреем мы приготовим английский завтрак. Но это не овсянка, как многие могут подумать. Это крутоны с глазуньей. Простіше кажучи, це обсмажений хліб і смажені яйця. Я наріжу хліб, а ти готуй пательню. Добавляю масло. Скибочки нарізаємо, звичайно, десь сантиметр товщиною. Я викладаю кусочки хліба на масло. Гренки уже поджарились, я их переворачиваю. Давай возьмем суміш перцю и трав духмяних. Так. Англія – велика колоніальна держава. Із усіх частин світу вони звозили все найкраще. Був період, коли деякі спеції були дорожчі за золото. Ними проводили розрахунки. Хоча при цьому англійська кухня досить проста, насправді. Ми знаємо всі класичний англійський обід – вівсянка. И теперь поджарим глазунью, выбиваем яйца, главное, чтобы не растекся желток. Если мы покладем сверху, это уже будет не английский сніданок, а совсем другая страва. Тепер треба украсити. Да, прикрасимо перцем, допоможи мені зеленню. І салат. Давай додамо салат. Англійський завтрак готов. Приятного апетиту. Смачного. П'ятого березня вшановують пам'ять святого Лева Катанського. Уночі не можна дивитися на зірки, що падають, бо наші предки вірили, що для людини побачити таку зірку – це до біди. А от погода 5 березня достатньо оманлива, може бути як відлига, так і мороз. Що ж говорять прикмети, Денис? Ну, ти знаєш, прикмети говорять наступне, так заінтригуй тебе трошки. У давнину помітили, якщо в цей день сніг тане, то довго не розтане. Дивимось на нашу плазму, і снігу абсолютно немає, тому все буде добре. Якщо ж до 5 березня він вже зійшов, то вже повернеться. Ну і добре. Але якщо раптом побачити зграї галок і ворон, які кружлятимуть високо в небі, прикмета до того, що буде снігопад. Пішов сніг дощем, чекайте бурхливого розливу річок і навіть відлиги. А от якщо під час опадів і заходу небо прояснюється, то погода найвищим часом буде теплою і сухою. Якщо ж вітер змінює напрямок за годинниковою стрілкою до потепління, хоч і нестабільного. А от настільки стабільна весна у столиці вже знає наша Юлія Хересько, адже вона на прямому зв'язку із нами. Юлічка, привіт тобі. Доброго тобі ранку. Бачу, я так розумію, тепло, так, на вулиці? Бо але трохи вітряно. Але вітряно. То що, розповідай, яка ж наразі погода у столиці станом на цю годину? Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна. Скажу так, що весна у нас є справжня жінка, тому що сьогодні вона, ну, от, із змінливим таким настроєм прийшла до нас. Так, вчора, ще вчора ми ніжилися під такими теплими промінчиками весняного сонечка, а сьогодні вже, ну, така хмарна погода, але з проясненням. Ну, і наразі, як ви бачите, є вітер на дворі, так, тому вдягайтеся, все ж таки, ну, варто вдягнути шарфики, я вважаю. Так. Ну, я можу сказати, що все ж таки давайте чекати сонечка, сподіваємося на тепло, ну, а у природи немає поганої погоди. Звичайно, немає. Дякуємо тобі, Юлю, за те, що повідомила важливу інформацію, перкияни знатимуть, яким одягнутися по погоді перш ніж вийти з дому. А от що передбачають синоптики у інших регіонах України, я розповім просто зараз. Отже, відкриваємо мапу нашої держави, переходимо одразу на захід. На заході впродовж доби опадів не очікується. Небо протягом дня буде без хмарним. Температура повітря в день підвищується до 16 градусів тепла. Вночі буде трошки прохолодніше, стовпчик термометра покаже плюс 5 градусів. Переходимо на північ нашої держави. Тут у Чернігівській, Житомирській та Сумській областях. В нашому регіоні нашої країни також переважатиме сонячна погода без опадів. Температура повітря
повітря протягом години сягатиме 14 градусів з позначкою плюс, вночі опуститься до 4 поділок з позначкою плюс. Далі йдемо на схід. Тут східні області потішать сонячними променями. Температура повітря в день 13 градусів тепла, а вночі ртутний стовпчик покаже 2 градуси з позначкою мінус. Переходимо на теплий південь нашої держави. Тут сьогодні очікується погожий теплий день. Температурні показники такі. У день 13 градусів з позначкою плюс, вночі ртутний стовпчик опуститься до 4 поділок вище нуля. Тож мешканці столиці нашого Києва радітимуть сьогодні яскравому сонечку. Синоптики прогнозують суттєве потепління, тож радимо після перегляду нашої програми вирушати на прогулянку містом або ж, звичайно, на природу. Впродовж доби опадів не передбачається. Температура повітря в день сягатиме 14 градусів тепла, вночі буде 3 градуси. В нашій студії завжди тепло, завжди позитивно, тож залишайтеся з нами, ми крокуємо далі нашим ефіром. Аня, ну що, вже зараз весна, як ми вже зауважили, вже тепло. Тепла весна. Я чесно, я цього так очікував. Це мене радує. Знаєш, ми тут зараз... з Андрієм взагалі 2 дні чекали весну, доки вона прийде, і просто нічим більше не могли займатися, крім як чекати крім весну. Крім думати про весну. Все правильно. Знаєш, люди зараз люблять прогулюватися містом, дивитися в парках на квіточки. До речі, як любиш відпочивати навесні ти? Наприклад, чи любиш виїжджати, наприклад, на природу, знаєш, не знаєш, там, можливо, з чимось якимись наметами. На природу я виїжджати люблю, але без наметів. Для мене достатньо один день. Я приїхала так зранку. Ми відпочили, можливо, там якісь шашлики, так зазвичай, як у нас відбувається. Подихали свіжим повітрям, послухали, як пташечки співають, і все додому. Мені от цікаво, знаєш, ти так заінтригувала. Чому? Чому тобі не хочеться з наметами? Бо, наприклад, я от в дитинстві я їздив з наметами там на 2 тижні в Закарпаття. Ми жили посеред гір. У нас не було ні води, у нас була лише річка, де ми купались, звичайно. І не знаю, мені такий, ну, такий відпочинок сподобався. Чому так? Я все ж таки людина цивілізації. У мене теж є досвід, коли я 2 тижні жила на природі в наметах, і з цих 2 тижнів 13 днів йшов дощ. І, якщо чесно, мені не дуже сподобалось. Але, в принципі, це не відбило бажання зовсім їздити на природу, але не на 14 днів. Але так покоригувало, скажімо так, бажання. До речі, от нещодавно британський скульптор та художник Спенсер Байлз оселився зі своєю сім'єю в лісі на цілий рік, а не на 13 днів, на цілий рік. Посилом для переїзду стало бажання майстра створити скульптури з натуральних матеріалів посеред незайманих лісів. Загадкові скульптури, розставлені британським художником в одному з французьких лісів, нагадують зачаровані пастки з дитячих казок. Всі фігури Спенсер майстрував, використовуючи виключно натуральні природні матеріали, які можна знайти в довкіллі. В результаті вийшла дійсно інтригуюча така виставка серед лісу. Для нього це був не лише був відпочинок, але й неймовірна насолода від того, що він робив щось нове, знаєш таке, та от надзвичайне. Насправді дуже красиво, і я б з радістю поїхала подивитися, але знову ж таки на один день. Зранку приїхала, погуляла, походила, подивилася і все. Але якщо зараз немає змоги поїхати у Францію, мистецько можна відпочити і у столиці. А де, дізнайтесь у нашій рубриці «Культурна столиця». Прем'єра нової вистави всесвітньо відомого театру «Тіней» «Теуліс» відбудеться сьогодні у Києві. В основі оригінального сценарію лежить відома казка, але казка – це чи ні? Всі ми люди, у всіх свої погляди на любов і відносини, і те, що одним дається легко і просто, в інших може зайняти ціле життя. Вічна боротьба романтики і прагматизму, любові, розрахунку, пристрасті і гармонії. Про це все спектакль «Вічна історія». Філософські акценти і комічні ситуації не залишать байдужими найвибагливішого глядача. Поєднання жанру театру «Тіней» та 3D-технології. Технології створення авторської музики композиторами найвищого рівня роблять програму цікавою і унікальною. Отож, завітайте в Національну музичну академію України імені Чайковського о 13:00. Дорогі чоловіки, цей майстер-клас буде корисним саме для вас. Ви все ще не знаєте, чим порадувати ваших жінок до свята? Арт-студія «Творча кухня» пропонує відвідати майстер-клас живопису, на якому будете зображати найніжніші квіти – тюльпани. Приходьте і власноруч напишіть картину для своїх коханих. Це буде чудовим подарунком. Під чітким керівництвом Роберта Окопова, який є засновником студії «Творча кухня» і психологом, ви зможете створити справжній шедевр. А якщо ви прийдете разом зі своєю половинкою, це буде подвійно непередбачувано і дуже романтично. Після майстер-класу ви підете додому не тільки переповнені враженнями, а й зі справжньою картиною. Початок об 11:00.
Сьогодні у столиці відбудеться зустріч із творчою групою фільму «Інфоголік». На вас чекають режисер та продюсер стрічки Валентин Шпаков, режисер Владислав Климчук, а також виконавиця головної жіночої ролі Олена Борозинець. Чудова нагода поспілкуватися з творцями українського кіно мейнстріму та зробити фото на згадку. Нагадаємо, що молодіжна комедія «Інфоголік» створена компанією «Ідея Продакшн» спільно зі студією «Мама Хохотала», яка працювала над сценарієм. Творці фільму обіцяють, що після перегляду вам захочеться відлипнути нарешті від своїх телефонів. Отож, відвідайте кінотеатр «Жовтень» о 16:20. Бонжур, дорогі мами і доньки! Ще не склали плани на вихідні? Тоді завітайте на прекрасну і надихаючу подію – презентацію українського видання Анемарі Ван Герінга «Коко та маленька чорна сукня» від видавництва «Артбукс». Я не займаюся модою, я сама мода, так говорила велика Коко Шанель. Усіх дочок і всіх мам, які хочуть дізнатися більше про наймоднішу француженку усіх часів і народів, яка любить і відчуває Францію, і серцем, і душею, чекають сьогодні за адресою Костюльна 3. Разом з книжковими феями вам влаштують читання і проведуть художній майстер-клас зі створення маленької чорної сукні. І, звичайно, не обійдеться без смаколиків та подарунків. Вхід вільний, початок об 11:30. Сьогодні студія «Сальса Клаб Київ» відкриває свої двері всім любителям латиноамериканської культури, особливо бразильської. «Київ Зук» проведе безкоштовні майстер-класи в різних стилях романтичного бразильського танцю «Зук». Танець, який має багатомільйонну аудиторію шанувальників у всьому світі, підкорить і ваші серця. Тож організатори запрошують всіх охочих познайомитись і тих, хто вже знайомий з чуттєвим, яскравим і таким різноманітним бразильським танцем «Зук». Початок о 10-й. Денисе, пам'ятаєш, як ми в дитинстві кидали все, коли чули цю знайому мелодію? Та-та-де-тумба. Пам'ятаєш, що це було? Пам'ятаю. Летів з кухні до телевізора. Звичайно, це ж маски шоу. Всі це пам'ятають, я думаю. Я завжди так сміялась, коли дивилася цю передачу. Хоча я була ще дуже маленька і половину жартів взагалі не розуміла, але сміялися всі, сміялися батьки, і я сміялася за компанію. А були в них такі жарти, коли мені мама казала, тобі, мабуть, вже ліпше піти спати. Я тоді ще не розуміла, чому спати? Ще рано, ще маски, а мене спати відправляють. Так, я думаю, це всіх проблема, коли батьки відправляють їх спати. До речі, перша серія вийшла в 91-му році, коли мене, наприклад, взагалі на світі не було, і це важко повірити, якщо чесно. Так, минуло вже 26 років, гумор з екранів перейшов на театральну сцену, але не втратив своєї ексклюзивності і одеського колориту. І тільки у нас ранку по-київськи маски знімають маски у рубриці «Зіркові залаштунки». Запитайте у будь-якої людини, який за 20 чи дивилася «Вона маски шоу», і ви будете приємно здивовані, тому що вам розкажуть не лише основні сюжети, а ще й наспівають знайому всім мелодію. Акторів цього популярного серіалу ми звикли бачити в різноманітних образах. Однак сьогодні вони знімуть свої маски і розкажуть про те, які ж вони за мить до того, як вийти на сцену. Тож, ходімо! Доброго дня вам! О, здравствуйте! Да. Що ж, власне, хочемо поспілкуватися про те, як ви взагалі готуєтеся? От з чого розпочинається така от підготовка перед самим спектаклем у вас? З репетиції. Це завжди репетиція. От проходимо там танці, якісь ключові моменти. От зараз у нас гастролі, кожен день новий город. І тому якісь сцени, я так смотрю, поскольку я ж сам граю в цьому спектаклі, так. Я не все вижу, тому мені складно підказати. І ми такі от пробуємо, якісь окремі сценки вихватуємо, і все йде в улучшення. Певний образ у вас. Настільки от складно взагалі його опанувати і перевтілитись. Якщо новий спектакль, да, ми працюємо або зйомки, там робота над ролью йде у актера, і режисер, звісно, підказує, а я, оскільки вже знаю, можливо, всі актерів, тонкощі. Я вже так, як-то так, ага, там Боря на це способен, Наташа на це, тому що відкривати якісь нові краски уже в сложившемся спектакле сложнее, хотя тоже там поиск идет. Вот. А как, значит, если это уже готовый спектакль, мы его уже там много-много там раз играли, то как тут уже автоматически входишь в образ, уже вот гримируешь, у тебя тонус появляется какой-то. И уже несколько образов спектакля, то все равно ты меняешь какую-то деталь костюма, еще там чего-то меняешь. И вот ты выходишь, играешь как бы один образ, потом
Тебе нужно срочно переодеться, ты переоделся, и автоматом... Мистевый, тебе есть возможность... Как будто другой человек вообще. Абсолютно. Да. А вот сегодня буквально, я знаю, что вы будете играть Дон Жуана сегодня. И как у вас это відбувалось зустріч и знакомство с этой ролью взагалі? Я больше теоретик. Я... Больше... Да, так... потому что у меня же жена в коллективе работает, я не знаю, там... Но когда она не ездит, бывает, я так, ну, могу познакомиться. Мы на прошлом спектакле вот играли, мы бежим в зал, а там сидят две женщины. С Мишкой, с Волошиным мы бежим. И он выбирает их и говорит, ой, смотри, какие миленькие, хорошенькие. Мы так, может, сфотографируемся, и он убегает. А потом бежим обратно, он берет, садится одной на руки. Я сажусь на руки второй, но я вспоминаю, я же Дон Жуан, и я говорю, красавица, а мы замужем? Конечно. Борина жена говорит, ну пусть он смотрит на женщин, пусть нагуливает аппетит, да, а обедает пусть дома. Чи часто взагалі публика бере участь у ваших таких виставах? Чи часто відбувається такий інтерактив? Нужно все-таки держать какую-то дистанцию, грань. Потому что если позволяешь, очень легко перейти границы, и они тогда начинают играть вместо тебя, и не всегда очень хорошо. У нас недавно это было. Да. Мы играли «Одесский подкидыш» в Одессе. Ну и всегда такая публика интеллигентно приходит. Ну то есть у нас уже, как наш театр знает, то есть вы фанаты. Какая-то атмосфера такая, что ну, люди воспитанно себя ведут. А тут вдруг вот мы начинаем спектакль, и вдруг там «Жорик! Жорик!» Они не давали весь спектакль. Они текстовали, что там комментировали. Выходили уже наши эти, пытались успокоить их. Да я как-то помню тоже, ну, другую программу мы шоу играли, такое клоунское, без слов, и там тоже что-то в зале кричал, что-то комментировал, то есть мы играем пантомиму без слов, и он пытался всем объяснить, что вот какой он умный, он объяснялся, как место, он понимает, да. Тихо, тихо там, так раз опять начинает. Я потом говорю, да вы не обращайте внимания, говорю, это наш он подсадка, мы его с собой возим, он будет кукарекать, будет квакать, как собачка будет лаять, вот мы его научили, сейчас вот будет. Вот и все, он успокоился. Как говорят, что весь мир театра, мы застряли в цирке. Мы развиваемся в цирке. Развиваемся. У нас как раз и цирк, и театр, как-то оно все смешано. И уличный театр. То есть у нас, ну, вообще клоунада, это, она же пошла с улицы. Ну, так, потом в цирк и из цирка. А мы, получается, эту клоунаду уже немножко культурили, внесли ее в театральное искусство. Вообще мы клоуны. Я дуже вдячний вам, дякуємо вам за розмову, було приємно поспілкуватися. Бажаємо вам успіхів, щоб обов'язково сьогодні спектакль пройшов з великим аншлагом. Я думаю, що так і буде. Сережа, можеш уже баловатися со світом. Що ж, незабаром зала вже наповниться великою кількістю прихильників, і не лише цим, а ще й одеським гумором від трупи «Маски Шоу». Актори вже прагнуть зробити так, щоб увесь зал сьогодні сміявся досхочу. Ну, ми сподіваємося, що їм це обов'язково вдасться, і нагадуємо вам, що вже за тиждень вранку по-київськи ви побачите нові зіркові залаштунки. Тож, до зустрічі! Що ж, бадьорий недільний ранок триває. Гарний настрій в компанії «Ранку по-київськи» вам абсолютно точно гарантований. Тим паче, ми вже готові розказати, де у столиці можна знайти якісні продукти за найнижчими цінами. А зовсім скоро починаємо велике весняне прибирання. Як отримати насолоду від цього процесу? Тож не пропустіть ексклюзивно на телеканалі «Європейської столиці». Доброго енергійного ранку, зачить вам ранок по-київськи. Бадьорою і сонячною обіцяє бути неділя. Розпочніть її правильно в нашій компанії. Обов'язково. Аню, до речі, я тут це ретельно проаналізував і вирішив, більше ми собі текстів не друкуємо. Чого все? Ось так, бо у нас є планшети, і у нас для цього нам абсолютно досить. Слухай, ну іноді набагато зручніше роздрукувати текст, піти його начитати, а не ходити з планшетами скрізь. Зрештою їх заряджати, хоча б іноді треба. Ну, заряджати, але може й зручніше. Але тим не менш, навіть не уявляєш, як це може зашкодити природі. Ось тільки послухай, за один день звичайний офісний працівник в середньому витрачає 20 аркушів. Це багато, це приблизно 100 грамів паперу, за півтора роки це 60 кілограмів. Це вже невеличке дерево, яке ти можеш врятувати, якщо відмовишся від паперу. Ось так. Я дивлюсь, ти дуже добре
підготувався, порахував, але я тобі скажу так, що менше шкодити природі, достатньо просто здавати папір на макулатуру. І, до речі, з однієї тони макулатури виходить ще 750 кілограмів паперу, які можна повторно використовувати. Я, до речі, так і роблю. Збираю папір і відношу його на макулатуру. Єдине, коли будете здавати, не можна, щоб на папері були залишки їжі або щоб там були скоби від степлера. От, до речі, так. І про степлер я дізнався. Сьогодні в мене офісна тема. Я не здивована. Знаю про степлер. О, дивись. Виявляється, що цьому незамінному помічнику в офісі загалом нині виповнюється 149 років. Ого. Степлеру. Довго над ним працювали англійські винахідники. Аж 5 березня 1868 року не запатентували нарешті його. Степлер, до речі, використовується не тільки в офісі. Скажімо, знаємо, що і на будівництві під час виготовлення меблів. Ось. Тепер буду знати. А щоб наші глядачі були в курсі останніх подій, пропоную просто зараз перейти до новин. Отже, столична влада зробить все можливе, аби запобігти повторенню ситуації на логічній випадку на Шулявському шляхопроводі. В цьому запевнив в ефірі нашого каналу київський міський голова Віталій Кличко. Очільник міста доручив дорожникам перевірити всі шляхопроводи і мости. Такі випадки, які сталися зараз на Шулявському приїзді, не повинні ні в якому разі ще раз відбутись. Загроза життю людей, мешканців нашого міста взагалі не повинна бути. Це є пріоритетом в нашій роботі, і тому дано завдання зараз все перевірити. І звіт ми однозначно будемо презентувати не тільки перед депутатами Київради, а перед всією громадою. Для поліпшення ситуації на автошляхах столиці влада має намір розвантажити транспортний потік у центрі міста. Про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко в ефірі нашого каналу. За словами очільника столиці, після ремонту великої окружної пересування центральними вулицями стане легшим та комфортнішим. Ключова річ щодо інфраструктури. Об'їзна дорога, велика кільцева. Раніше, в радянські часи, планувалося, що дороги йдуть через міста, через центр міста. В багатьох інших країнах, наприклад, в Німеччині, автобани йдуть поряд з містами, з якого можна заїхати в місто, не створюючи великих пробок, не перевантажуючи інфраструктуру міста. Ми зараз працюємо для того, щоб об'їзна дорога зняла велике навантаження транспорту, який зараз рухається через центр нашого міста. За перший тиждень роботи новим автобусним маршрутом номер 118 скористалося понад 50 тисяч пасажирів. За словами очільника Київпастрансу Дмитра Левченка, приємно відзначити, що новий маршрут відразу став популярним серед киян. І з кожним днем пасажиропотік збільшується. Нагадаємо, 23 лютого в Києві запустили автобусний маршрут номер 118, який з'єднує станції метро Чернігівська та Політехнічний інститут. Також з'явився новий автобусний маршрут номер 119, який курсує від Голосіїва до Подолу. Столична влада ще остаточно не визначилася з датою завершення опалювального сезону. Як нагадав заступник голови КМДА Петро Пантелєєв, відповідно до законодавства, опалювальний сезон завершується, якщо середньодобова температура упродовж 3 днів перевищує 8 градусів тепла. Однак погода у березні нестабільна. Зауважимо, раніше з'явилася інформація, що міська влада може завершити опалювальний сезон у столиці всередині березня, якщо температура висока зберігатиметься. Аню, таке от запитання трошки нестандартне. Скільки я часу? Вже звикла до нестандартних запитань. Студентка по-київськи завжди нестандартні запитання. Отже, скільки часу приблизно ти витрачаєш в супермаркеті? І наскільки часто ти купуєш саме те, що тобі потрібно саме зараз, скажімо так? Я така типова дівчина, я йду в магазин за молоком, при цьому купую хліб, чай, ковбасу, а молоко забуваю, виходжу з магазину, згадую, що я не купила квіти, молоко. Машину, квартиру, так, шафу. Так, це приблизно так і відбувається. І витрачаю я, ну, 3 години десь мені потрібно, щоб нормально поїхати в магазин. Це в продуктовий, я не кажу про речі. Я вже уявляю собі, знаєш, просто пішла за молоком, немає вже через скільки днів повернулася. Я купила собі шафу, молодець. До речі, на думку соціологів, людина, коли відвідує супермаркет, ухвалює близько 15 спонтанних рішень. Цікаво, що це більшість про мене. Це про всіх дівчат, мені здається. Цікаво, що більшість з них виливається в непотрібні і величезні витрати грошей даремно. А от середньостатистичний покупець перед початком покупок обходить прилавки кілька разів, що займає приблизно 15 хвилин. Думаю, ти обходиш їх отак от постійно. І далі, і далі. До речі, саме в цей час відбуваються спонтанні рішення, які зазвичай призводять до зайвих витрат. Ось так. У мене таке трапляється, але сподіваюся,
сподіваюсь, не у всіх. І аби такого не трапилось з вами, є хороша альтернатива супермаркету – традиційні ярмарки, де ви зможете придбати різноманітні продукти харчування, ще й за цінами меншими від ринкових. Такі ярмарки цими вихідними проходять у столиці, а де саме про це нам готова розповісти наша Юлія Герасько, адже вона з нами на прямому зв'язку. Юлю, привіт! Юлічко, привіт! Доброго ранку! Розповідай, у яких районах столиці сьогодні можна знайти ці ярмарки і о котрій вони почнуть роботу свою? Вітаю, ще раз студія. Я зараз знаходжуся все ж таки в одному зі столичних районів міста. Сьогодні тут проходить ярмарка. Ярмарки будуть проходити в усіх районах міста, і вже вони розпочали свою роботу. Можу сказати, що традиційно в широкому асортименті будуть запропоновані різноманітні продукти харчування. Які саме це? І картопля, і морква, і буряк, і м'ясо, риба, молочні продукти. Ось ми бачимо навіть продають і м'ясо вже на мангалі готують, так? Ого. Всі бажаючі можуть спробувати, так. Можу сказати, що навіть на ярмарку приїздять виробники не тільки продовольчих товарів, можна купити також текстильні вироби, одяг для всієї родини. Ну і скажу, що один з головних плюсів подібних таких ярмарків – це можливість закупити продукти за цінами нижчих від ринкових. Студія, ось ми бачимо м'ясо, бачите, так, бачимо. М'ясо. Це не для мене, на жаль. Юлічко, до речі, чи встигла щось купити собі вже, придбати? Поки що не встигла, але я думаю, що зараз я завершу з вами розмовляти і все ж таки придивилися на смачненькі такі яблучка, тому ось куплю, пригощу вас обов'язково. Тоді не будемо відволікати тебе. Завершуємо швидко нашу розмову, щоб Юля мала змогу купити собі нарешті яблучка, поснідати. Ми ж тобі дякуємо. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша Юлія Герасько, яка розповіла про те, що у столиці проходитимуть традиційні ярмарки. Денисе, а хто з дитячих письменників в дитинстві був твоїм кумиром? Ну, принципі, якщо так можна сказати, бо може просто улюбленим. Напевно, не можу сказати, що це дитячий письменник. Його книжка, найвідоміша його книжка, твір, вона, в принципі, і для дітей, і для дорослих. Це Антуан де Сент-Екзюпері, «Маленький принц». Це для мене, не знаю, це моя улюблена книжка в дитинстві, і зараз її зачитуюсь просто, не знаю, в мене книжка просто, вона з дірками. Ти помічав, що якщо ти читаєш, наприклад, 10-20 років, то вона зовсім абсолютно по-різному сприймається. Абсолютно згоден з тобою, звичайно. Абсолютно так було. А ще в дитинстві я, наприклад, любила дуже віршики Наталії Забіле. Вони дуже милозвучні і легко запам'ятовуються. А коли я стала дорослішою, то дізналася трохи про біографію письменниці. Була вражена тими перипетіями, що траплялися в долі жінки. Вона мріяла про надійного чоловіка на все життя, натомість міняла шанувальників як рукавички. Марила дітьми, але вберегла лише одного сина. Сподівалася, як і кожна жінка, мати затишну оселю, та коли отримала її в рідному Харкові, гайнула вслід за коханим до Києва в невлаштований побут. Вона Наталія Забіла, поетка і перекладачка. Дитяча письменниця, авторка більше як 200 книг, що вийшли накладом у понад 5 мільйонів примірників. Детальніше про життя та кохання Наталії Забілої дивіться в сюжеті нашої колеги Олександри Литинської з циклу «Історії кохання». Наталія Забіла народилася у Санкт-Петербурзі в родовитій сім'ї, яку знала вся Російська імперія. Засновник роду Петро Забіла був борзнянським полковником за часів Богдана Хмельницького та генеральним суддею в адміністрації Івана Брюховецького. Наталчин дід Пармен Забіла працював скульптором, академіком Петербурзької академії мистецтв. Жінки в її родині ставали музами знаменитих митців. Дідусева сестра Ганна побралася з відомим художником Миколою Ге. У свою чергу племінниця Ганни Петрівни Надія Забіла обвінчалася з видатним художником Михайлом Врубелем і позувала для його картини «Царівна лебідь». Маючи стільки прикладів для наслідування, Наталя Забіла ще з дитинства мріяла теж прославити свій рід. Аж ось стався жовтневий переворот, який перекинув весь світ дівчини до гори дригом. Замість розкішної, облаштованої для комфортного життя квартири в столиці, вона опинилася в селищі Люботин під Харковом, де мусила самостійно заробляти на буханець хліба вчителюванням і жити в бараку. Так почалося її самостійне життя. Перший вірш молодої поетеси вийшов друком в Кам'янець-Подільській газеті «Червоний кордон». Їй тоді було 21.
Вже в той час заміжня з маленьким синочком. Утім, шлюб тривав недовго. Чоловік полюбляв романи-експромти. Після кількох таких зрад чоловік і жінка розбіглися. Потім був другий шлюб, у якому в 30-х роках у Наталі народилися дві бажані донечки. Вона бачила сенс свого життя саме в дітях. У той період мисткиня пише вірш про пантеру, через який її звинувачують у надмірному еротизмі. Та, як припускають деякі критики, ідеєю твору насправді було описати покликання кожної жінки. Жовтий зір мій, синій присмерк ріже. Кожний добре знає власний шлях, боротьба за волю і за їжу, боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру, не пройти заказану межу. Я струнка вигиниста пантера, свій барліг невсипно стережу. Але не вберегла, її дівчаток згубив голодомор. Далі гірше, другий чоловік підняв руку на дружину та її первістка. Жінка наполягла на розлученні. У Забілу був донестями закоханий колега за письменницьким цехом Володимир Сосюра. Він згадував, що Наталка була дуже красива, ніжною і мрійною жіночою красою, з правильними рисами обличчя, тонкими крилатими бровами і довгими віями, за якими сяїли карі сонця її чудесних, глибоких, як щастя, очей. Але теж не склалося. Відтак красень Сосюра знайшов собі інший об'єкт для багатозначних зітхань. Із коханим третім чоловіком Наталю поєднала співпраця над книгою «Слово про Ігорів похід». Наталя Львівна виконала титанічну роботу, здійснюючи переклад твору українською. Дмитро Шавикін, ілюстратор, графічно оформив це видання. Дмитра Миколаєвича сучасники описували як високого на зріст, красивого та освіченого чоловіка. До певної міри домашній філософ, казали вони. У цьому шлюбі Забіла народила донечку Маринку. До Наталі Забіли багато чоловіків відчували потяг. Вона вабила їх своєю аристократичністю та несхожістю з іншими. І, відповідно, дратувала цим жінок. Тому кількість охочих підкинути їй гадючку зростала в геометричній прогресії. Слушний момент з'явився, коли Наталя жила на два міста – у рідному Харкові, де мала квартиру і очолювала місцеве відділення спілки письменників, та в Києві, де жив її чоловік, а столичні видавництва друкували її книжки. Письменниця довго вагалася, бо з одного боку був влаштований побут і неабияка кар'єра, а з іншого – коханий чоловік. Вона пише Шавикіну листи, що закінчуються майже завжди однаково. «Жді мене і любі мене, хоч німножечка, іначе й жить не стоїть». Переламним для Наталі Львівни став 1951 рік після смерті своєї донечки та після того, як на неї звели наклеп харківські колеги, Забіла переїхала до Києва. Тут, на вулиці Марії Заньковецької, 5 у Києві, письменниця отримала тиху гавань подружнього життя. Бавила дітей свого сина та писала книжки для великої гамірної родини, яку їй самій створити не вдалося. Пилосос і ганчірка забирають приблизно рік нашого життя. Якщо бути точнішими, на прибирання людина сумарно витрачає приблизно 13 місяців. Щоправда, і тут є свої плюси, особливо для тих, хто прагне схуднути. Ось, наприклад, британські вчені порахували, якщо додати разом усі генеральні прибирання навесні, то людина за життя витрачає на них 250 тисяч калорій. Це як 783 сандвіча з беконом. Як на мене, спалювати калорії набагато приємніше на вулиці під час прогулянки, тим паче зараз так тепло на дворі. Та де знайти час для прогулянок, коли вдома чекають брудні вікна і підлога? Наш експерт з організації простору Світлана Гончарова знає відповіді на це питання. Велике весняне прибирання уранку по-київськи просто зараз. Пані Світлана, вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Здравствуйте, спасибо, що пригласили. Дякую. Отже, чи можна зробити процес прибирання приємним? Бо я особливо дуже боюся, дуже в очікуванні цього моменту, в мене просто паніка. Конечно, можно. Приходит весна, и весна дает нам такой вот толчок мотивации, вдохновение, вот обновление, да, хочется этого обновления. Поэтому, когда есть мотивация, уже легче убирать будет. Первый совет, который я хочу дать вам и всем телезрителям, очень-очень важный, и он поможет вам, на самом деле, насладиться этим процессом уборки. В первую очередь, наполните себя, позаботьтесь о себе, потому что заканчивается зима, мы истощены, нам не хватает витаминов, погулять, мы где-то переработали. Да, то есть наполнитесь, погуляйте на свежем воздухе, выспитесь, купите там первую зелень на базаре, да, то есть, ну,
дайте себе сил, потому что если мы приходим заниматься нашими окнами, квартирой, нас хватит там на минут 15-20, mm-hmm. и потом вот руки опускаются, пойду полежу, почитаю, потому что устала, сил нету. Для того, чтобы убрать в квартире, привести вещи в порядок, нужны силы, поэтому позаботьтесь о себе, наповніть себе в першу чергу. Якщо все ж таки часу мало, якщо у нас немає часу поприбирати, то, знаєте, швидко, точніше, так погуляти, наповнитись свіжими емоціями. Якщо немає часу, то як от швидко прибирати? Тобто ми можемо сьогодні, наприклад, вимити вікна. Чи можна так по частинам прибирати? Так, чи по частинкам, тому що, ну, якщо конечно, немає часу. Да, то есть не у всех есть много времени. Вот. Что мы можем сделать? Вот вы понимаете, что меня ждёт весенняя уборка. Возьмите листок бумаги или ваш ежедневник, что угодно, и составьте список, пройдитесь по каждому помещению, где вы хотите убирать, и запишите конкретно, что вам нужно сделать. Причем сделайте список такой максимально конкретный. То есть не просто там вымыть окна во всей квартире. Там, например, кухня, вымыть окна, вымыть фасад холодильника, вымыть холодильник внутри, перебрать полочки с крупами. То есть вот максимально детально. Так, когда... То есть есенс сьогодні кухня, завтра, наприклад, вітальня, післязавтра, наприклад, велика кімната. Да. То есть для многих это работает. Есть люди, которые прям вот они с утра до вечера могут убирать. Если у вас нет такой возможности, вы составляете список детальней и потом выделяете, полчаса даже, да, даже 15 минут вам хватит, чтобы там, например, вымыть фасады холодильника или одну часть, одну секцию окна. Вот. И вы потихонечку будете вычеркивать ваши пункты из вашего списка и будете потихоньку продвигаться по вашей уборке. Конечно же, важно посмотреть, сколько у вас в общем есть времени. Да? То есть, когда вы напишите список, вы оцените общий объем работы, вы выделите, прям можете маркером выделить, что самое главное, вот прям, ну, надо обязательно. Кроме бизнеса, надо там вымыть окна, потому что невозможно смотреть, да? То есть вы это подчеркиваете. Потому что люди бачат. Да. И этому уделяете время потом. Вот. Поэтому, да, вот так можно делать. А якщо, ну, от я така людина, що я приберу з цього боку, а доки я дійду до наступного, то в мене вже тут знову буде безлад. Як зберегти результат? Ну, вы знаете, на самом деле, для того, чтобы уборка имела смысл, особенно вот весенняя уборка, надо понимать, что вот порядок в доме, он складывается из двух частей. Во-первых, это наведение порядка в вещах, то есть когда мы выбрасываем ненужные вещи, когда мы оставляем то, что нам на самом деле нужно, и находим место для каждой вещи, вот это порядок в вещах. А дальше уже идет наведение чистоты. По идее, мы можем, например, раз в году или два раза в год навести порядок в вещах глобальный, потратить на это время, и потом будет нам совсем немного времени уходить на то, чтобы наводить чистоту. Вот это вот очень важно понимать. Загалом, ми на початку інтерв'ю зауважили про генеральне прибирання. Да. Що воно в собі включає, що там ми робимо? Я так розумію, це і вікна, і всі кімнати, і підлога. Що ще? Ну, очень важно тоже подумать о своих вещах, об одежде, потому что меняется сезон, и часть вещей нам нужно убрать, а часть вещей нужно достать. Надо проверить, насколько вещи, которые у нас есть, актуальны. Вот. И в основном мне так кажется, что в наших квартирах больше всего места занимает именно одежда каждого члена семьи. Звучайно. И очень, точно. Да, очень часто этой одежды больше, чем вам нужно. И что самое печальное, ее больше, чем... то есть может быть много вещей, знаете, как женщина говорит, полный шкаф, одеть нечего. Це точно. В чем причина? Часто причина в том, что мы носим... и покупаем, используем ту одежду, которую на самом деле мы не любим, которая нам не нравится, которая нас не радует. Вот, поэтому я бы очень рекомендовала перед тем, как делать вот такую вот генеральную уборку, разобрать вещи, начать с одежды, да, и оставить вещи, решить, какие вы вещи оставите. Пусть это будут вещи, которые вас радуют, которые вас вдохновляют, которые вас украшают на самом деле, а все остальное надо отдать, избавиться от этого. Вот тогда вы сможете на самом деле качественно сделать вашу генеральную уборку. То есть спочатку речи, потім вже прибирання. Ну, я би рекомендувала, да, потому что вы, когда вы убираете лишние вещи, у вас освобождается пространство, вы можете лучше распределить все остальное, что есть в доме, и легче наводить потом чистоту. А як бути з дрібничками? Люди, багато людей, вони складають різні дрібнички в якісь коробочки, ці коробочки в інші коробочки, і так цих... Коробочки в коробочки. Назбиралося вже, наприклад, у мене вже купа цих якихось ящичків, які я не знаю, куди, що з ними робити, але і викинути мені їх жаль. Ну, смотрите, тут тот же принцип. То есть, допустим, вот вы разобрали одежду, да, потом вы переходите к другой категории вещей. Например, вот эти ваши все мелочи, да, их точно так же, как одежду, надо вот все вытащить,
разложить перед собой. То есть не по коробочкам, а вот буквально вывалить все, что у вас есть. Вы когда ты плакать будешь? А потом взять и посмотреть на эти вещи и решить, а что на самом деле мне нужно? Что для меня ценно? Не обязательно это будут вещи, которыми вы там каждый день пользуетесь. Это может быть какая-то коллекция, какие-то памятные вещи. Их не нужно выбрасывать. Нет, я против этого. Но просто подумать, как вы можете упорядочить их. Например, из каких-то старых украшений, которые вы уже не можете носить, вы можете взять какое-то панно, повесить на стену и радоваться, видеть эти вещи. Старые фотографии, любимые, семейные, они могут не пылиться в такой стопке у вас где-то в шкафу, в углу, а они могут висеть, опять же, на стене где-то, украшать вашу комнату. Старые плакаты, открытки, да, которые, ну, куда их деть? Ну, вы их любите. Вы можете на внутреннюю сторону дверцы шкафа вашего, можно, которым в принципе, вы пользуетесь. Можно, в принципе, забыть это как дизайнер. Да, для себя. То есть пусть эти вещи вас радуют, пусть вы будете их видеть. А все остальное, опять же, от этого нужно избавляться. А чому? Чому це важливо викидати непотрібні речі, які не приносять нам задоволення? Ну, во-первых, для того, чтобы окружить себя теми вещами, которые приносят нам радость и нас вдохновляют. Представляете, как это здорово жить среди вещей, которые вас радуют, чтобы только эти вещи были на вас и в вашем доме. Жизнь полностью меняется. Вот. И дело в том, что вещи, которыми мы не пользуемся, по сути, хлам, да, он крадет у нас жизненное пространство. Вам некуда положить ваши нужные вещи, вы не можете ничего найти. Из-за того, что много всего лишнего, вам сложно увидеть те вещи, которые на самом деле вот вам нужны сейчас или которые вас порадуют. Вот. И хлам крадет ваше время. Вот вы собираетесь убирать, например, да, и вы вместо того, чтобы упорядочить вещи, которые вам нужны, или вместо того, чтобы быстренько протереть там полочки на кухне, да, у вас там куча всего лишнего стоит, вы его достаете, потом вы его складываете, перетираете, да. Помните, вот это вот в детстве было, когда книги пылесосили, Ленина, там вот эти вот никому не нужные. То есть это крадет вашу жизнь. Поэтому от хлама нужно избавляться. Якщо повертатися до генерального прибирання, скажімо, до практичної його частини. Ми знаємо, що є різноманітні хімічні засоби для прибирання. Чи можна їх замінити на от зроблені власноруч, менш такі агресивні для вашої шкіри, в принципі, і для довкілля? Ну, я взагалі за те, щоб, ну, що це потрібно зробити. Вот. Мы просто привыкли к тому, что вот модные эти упаковки, реклама везде мелькает, да, мы идем, выбираем вот эти вот вещи, ну, средства, да, которыми мы убираем, вот, потому что так реклама говорит. Но на самом деле сейчас уже очень много есть более экологичных способов убирать. Вот. Например, вот. Если говорить про вікна, чем мы можем вытерти, вот, если вот сделать так вот власноруч? Ну, вы можете, например, ну, во-первых, убрать грязь, да, а потом просто в воде развести немножко яблочного уксуса и протереть. То есть ну, будет прекрасно. Не лучше, чем, не хуже, чем вот этот вот эти все пшикалки, да, современные. Вот, да, и последнее. Смотрите, гораздо будет меньше химии использоваться, если вы будете регулярно просто поддерживать чистоту. Не надо будет отмывать, вот этим хлором поливать. То есть надо просто ежедневно поддерживать порядок, и будет легче. Порада. Дякую вам дуже. На жаль, час у нас трошки обмежений, але я думаю, що наші глядачі обов'язково скористаються порадами, які ви нам дали. Щоб впустити, власне, життя щось нове і хороше, пам'ятайте, що для початку треба звільнити місце для нього місце і позбутися від старого. Як зробити велике весняне прибирання приємним і ефективним, говорили зі Світланою Гончаровою, експертом з організації простору. А далі слава нашій Юлі Боднар. Вона вже відкинула усе зайве і готова розказати виключно найважливіші новини. СТН далі у ранку по-київськи. Доброго ранку. Про все найактуальніше станом на 9 розповім просто зараз і традиційно почнемо із подій на фронті. На сході країни гаряче, обстріли тривають на усіх напрямках. За попередніми даними, терористи минулої доби понад сотню разів порушили режим тиші. Яка ситуація на Донбасі станом на цю годину, нам розповість речник штабу АТО Леонід Матюхін. Він з нами вже на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Леоніде. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, на яких напрямках сконцентрували свої зусилля терористи цієї ночі? Ну, ніч пройшла зовсім неспокійно. Якщо спочатку вони використовували лише гранатомети сирійської зброї, то ближче до ранку танки на Донецькому напрямку вели вогонь по шахті Бутовці, Кам'янці, Пісках, міномети різних калібрів, також гранатомети сирійської зброї, Авдіївка, Піски та Зайцеве по Луганському БМП. На Маріупольському напрямку звели калібрні кулемети та стрілецької зброї Водяне, Гнутове, Широкіне, Павлівці. На Луганському міномети 120-го калібру обстріляли на Олександрівку та Богославське.
На щастя, втрат серед наших військових немає. По ситуації по Авдіївці є і світло, є і вода. Будемо сподіватися, що надалі бойовики не будуть вести вогонь по підтриманні станції і ворогам. Дякую, пане Леоніде, за оперативну інформацію, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю про ситуацію на сході країни, нам щойно розповів речник штабу АТО Леонід Матюхін. Вантажний потяг, заблокований активістами на 42-му кілометрі на перегоні між станціями Світланове-Шипілове на Луганщині, повернувся до свого депо на станції Попасна. Про це повідомили у головному управлінні Національної поліції в Луганській області. Там також зазначили, що учасники блокади не заважали залізничникам. Колії були очищені від сторонних предметів, усі заходи з підготовки до відправлення поїзда проходили під контролем правоохоронних органів, які й надалі будуть контролювати його курсування. Нагадаю, 25 січня майже 500 людей у супроводі кількох народних депутатів заблокували вантажний поїзд на перегоні Шипілове-Світланове, що курсував для завантаження енергетичним вугіллям для ТЕС і ТЕЦ України. На урядовому порталі оприлюднили постанову Кабміну, яка регулює приміщення товарів із окупованого Донбасу та в зворотному напрямі. Ухвалене урядом рішення, зокрема, передбачає визначення правового режиму переміщення товарів, включаючи гуманітарну допомогу, і забороняє переміщення будь-яких товарів, крім харчових продуктів, ліків як гуманітарної допомоги, а також товарів, необхідних для функціонування підприємств металургії, вугледобувної та енергетичної галузей. Згідно з документом, до процесу контролю за переміщенням товарів буде залучена громадськість та волонтери. Із 20 лютого поліція перевірила майже 200 тисяч власників зброї, анулювавши понад 500 дозволів. Про це повідомили в Національній поліції. За результатами перевірки виявлено 140 фактів крадіжок, втрат або нестачі мисливської зброї. Ще більше 500 одиниць зброї розшукуються. За даними НПУ, останнім часом зросла кількість тяжких та особливо тяжких злочинів із застосуванням зброї, що належать фізичним особам, особливо при вирішенні побутових конфліктів або цивільних спорів. Україна не може відновити виплати пенсій та соціальних допомог на окупованій території через невиконання Мінських угод Російською Федерацією і підконтрольними їй бойовиками так званих ЛНР і ДНР, заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. За його словами, українські громадяни, які залишились на непідконтрольних Україні територіях, мають право на пенсійне забезпечення, але виплати можуть відновитися тільки за умови повного очищення від терористів території Донбасу. Розенко зазначив, що мають можливість отримувати пенсії і соціальну допомогу лише ті громадяни, які переїжджають на постійне місце проживання на підконтрольну українській владі територію. У травні планують скоротити соціальні норми споживання газу, електроенергії і опалення. Субсидії нарахують в межах нових норм. Те, що людина витратить понад норму, буде оплачувати повністю сама. Наприклад, в квартирі площею 60 квадратних метрів із центральним опаленням норма споживання тепла зменшиться на 0,7 гігакалорій і становитиме 2,5 гігакалорії. І якщо в наступному сезоні у вас буде тепло, як цьогоріч, необхідно буде доплатити 1411. Гривень. Зменшити норми споживання тепла, газу і електроенергії для населення планують, тому що вони начебто завищені. Та люди кажуть, що і за нинішніх нормативів доводиться економити. Якщо людина буде вкладатися в ці норми, в нові соціальні норми, вона буде сплачувати так само відповідний процент від свого доходу. Те, що вони використають понад норму, їм потрібно буде сплачувати додатково 100%. Якщо люди використовують більше і не вкладаються в норму, так вони будуть сплачувати більше. Ми вдвох із сином дуже економимо, економно сильно живемо. Ну, оставатися ні. А я стараюся економити і світ, і воду, і газ. Це ж я одна така. А у кого сім'я, у кого діти. Там нічого не залишається, там дуже тяжко. У відділі житлових субсидій радять оформлювати компенсації всім, у кого плата за комуналку перевищує 15-20% від доходу родини. Нині їх отримає менше чверті киян. 20 працівників «Київпастрансу» вирушили на відпочинок до Хургади. Подорож до Єгипту профінансували профспілкові організації комунального перевізника. Вони ж і обирали 20 претендентів на путівки. Відпочинок триватиме 7 днів. Таку премію кращим працівникам дають вже кілька років поспіль. І щоразу відзначають путівками не керівників, а пересічних працівників «Київпастрансу».
З 20 чоловік, які їдуть на відпочинок, більша частина – це водії. Водії – переможці конкурсів профмайстерності. Водії автобусів, трамваїв, тролейбусів. Також контролери, потім кондуктори. Також слюсарі, керівники дільниць ремонтних, також з фунікулера є представники. Відчуваю велике натхнення, великий прилив сил. Відчуваю дуже велику вдячність колективу КП «Київпостранс», колективу служби зборів та обліку виручки. З будівлі кінотеатру «Київ» демонтували вивіску мережі ресторанів, яка з'явилась напередодні і одразу ж стала скандальною. Величезна реклама закривала частину стіни і декілька вікон історичної будівлі. Це викликало обурення користувачів соцмереж, навіть з'явили заклики бойкотувати заклад. Через такий резонанс керівництво кафетерії упродовж кількох годин власним коштом прибрало вивіску. Рибоохоронний патруль разом з Асоціацією рибалок України знищив понад 10 кілометрів браконьєрських сіток. Зазвичай їх спалюють, але тепер вирішили вчинити інакше. Браконьєрське знаряддя, що виготовлене з синтетичної волосіні, порубали і відправили на вторинну переробку. Тепер вони принесуть користь людям і не зашкодять в природі. Рибоохоронний патруль закликає людей, що стали свідками незаконного вилову риби, не залишатися байдужими і повідомляти про порушення. Топорами рубятся после этого. Это же пластмасса. Они будут сданы на перерабатывающий завод, из которых будут сделаны какие-то там горшочки, которые там в школы пойдут цветочные и так далее. А сетки и матерчатые сетки волонтеры забрали и будут делать маскировочные сети для зоната. Бачите порушення, звертайтесь, будь ласка, через телефон гарячої лінії Держрибагентства, через телефони гарячої лінії Київського рибоохоронного патруля. Ми реагуємо досить швидко. Інколи реакція відбувається протягом 10-15 хвилин. Реагуємо, вилучаємо з оборони знаряддя і дійсно порушники несуть відповідальність. У столиці розпочався набір до громадського пляжного патруля. Рятувальники посилено готуються до літнього сезону, але особовий склад ще повністю не сформований. Тож закликають приєднуватися до своєї команди всіх охочих. Головні вимоги – вправний плавець не менше 18 років, а тонкощам навчать. Кадровий відбір триватиме до квітня, а вже в травні розпочнуться перші тренування. Прямо сейчас вы можете найти на наш сайт beachpatrol.kyiv.ua и зарегистрироваться. После этого с вами свяжутся и скажут, когда прийти, в какой бассейн прийти и сдать нормативы по плаванию в апреле месяце. В апреле месяце мы наберем пул людей, проведем курс собеседования, чтобы эти люди были ответственны, чтобы они понимали, что эта работа очень серьезная и очень важная, в том числе очень интересная. И после этого мы хотим набрать штаб на этот год 150 людей. Ось такими були новини цієї години. Більше із задоволенням розповімо 10-ті. А далі продовжуйте ранок у гарній компанії Дениса та Ані. Юлічко, дякуємо тобі за добірочку таких свіжих та актуальних новин цього годиння. Юлічко, ми ось тільки-но говорили про прибирання. Ти вже провела велике весняне прибирання у своєму помешканні. От таке слово «генеральне». Генеральне. Мушу сказати, що таке міні-генеральне прибирання в мене щоп'ятниці. Тобто щоп'ятниці я виділяю час на те, щоб прибирати. Але весняне, як ти кажеш, Дениса, ще не встигла. Тобто зимові речі я ще не сховала, весняні ще повністю не дістала. Тому я сподіваюся, що найближчим часом в мене руки до цього все-таки дійдуть. Аню, чи встигла ти? Давайте ми пропустимо мене, Дениса. Я зрозумів все. Ні, я ще не встигну, бо тільки ж весна. Я насолоджуюсь весною, я гуляю на вулиці. Поки не встиг, я думаю, згодом і ця черга дійде до мене. А я чекаю, доки мені хтось допоможе. Звичайно, звичайно, дістав, звичайно. Пальто, господи, я так і чекав довго пальта свого. Серйозно, це... А я ще наховала свої зимові речі. Я сподіваю, що новини на 10-ту ти чекатимеш так само, з нетерпінням. З нетерпінням, Юлічка, з нетерпінням чекатимемо. Тоді побачимось менше, ніж за годину. Побачимось. Що ж, цікаві факти і корисні поради, з них розпочинаємо нову ефірну годину і крокуємо далі, бо попереду все найактуальніше. Вже за декілька хвилин очікуємо на пряме включення нашої журналістки Юлії Гераської, яка розповість про унікальний проект «Армія. Друге народження». Які оригінальні подарунки можна обрати для жінок на 8 березня? Корисні поради отримаєте від нашої наступної гості. Ефір обіцяє бути насиченим, тож залишайтеся з нами.
Засинати під гуркіт снарядів, дивитися в обличчя смерті, але крізь біль і втрату стояти до останнього, бо за твоєю спиною ціла країна. Вони стали для кожного з нас не тільки янголами, охоронцями, але й нашими провідниками у майбутнє, наші відважні і мужні солдати. Як вони будують нову країну, історію в фотографіях і спогадах, покаже проект «Армія. Друге народження». І детальніше про нього розпитаємо у нашої Юлі Герайської. Юлі, привіт тобі ще раз. То що це за проект і чи справді світлини можуть розказати так багато про становлення українського війська і нової України? Вітаю! Сьогодні в галереї «Дукат» відбудеться авторська зустріч з фотографами книги «РАВ. Історія з війни українців та армії», до якої йшли фото з передової і не тільки. А от про, власне, створення книги та, взагалі про її створення, побудову і що туди саме увійшло, нам розкажуть координатори проєкту. Це Людмила Кузіна та Костин Чернічкін. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, то щодо проєкту, так. Розкажіть, будь ласка, трохи про проєкт і про цю книгу. Книга створювалася в рамках проєкту «Армія. Друге народження». Це великий проєкт, в рамках якого відбулася фотовиставка військових фотографій, документальних військових фотографій. І побачивши той масив цінних інформації, які є у фотографіях, було прийнято рішення створити фотокнигу, фотоісторію. І от створивши таку, зібравши близько 5000 фотографій, відібрали 137 найкращих фотографій, 137 найкращих фото, авторами яких стало 33 відомих фотографи не лише українських, а й російських, американських. Консультантом в даному проєкті виступив Дональд Вебер, теж всесвітньо відомий фотограф, канадський фотограф. А наразі ми можемо бачити понад 200 сторінок цінної інформації, фотоісторії, яка не лише вклалася у фотографіях, а також супроводжується текстами самих фотографів про те, де була знята фотографія, про емоції, які були під час зйомки і про час зйомки. А що це за фотографії? Це всі фотографії з передової? Я скажу, як представник кураторської групи «Поле зору», яка працювала, власне, над відбором і упорядкуванням книги, що ці світлини є не тільки з передової, не тільки про військових, а також про звичайних людей, яких це торкнулося, також про людей, які повернулися з фронту з певними проблемами, які намагаються тут себе знайти, також про волонтерів. І взагалі історія є спробою показати стан цього суспільства, власне, яке опинилося в такий буревний конфліктний час війни. Ось. І так як це мова абсолютно інша, візуальна, вона побудована на якихось образах, символах, да, і читати її треба відповідно. Я думаю, що треба прийти, подивитись книжку, подивитись виставку і зустрітись з авторами для того, щоб взагалі усвідомити, як це було. Стоя, а я пропоную ще наразі глянути ось ці фото, які увійшли до книги. Вони розповідають дійсно про бурельність взагалі не тільки української, а взагалі війни. Ось ми бачимо. Юлічко, нагадай, будь ласка, де, о котрій та як можна загалом ознайомитися з проєктом і з книгою «Світлин»? З проєктом можна ознайомитися в галереї «Дукат». Запрошуємо. Виставка буде тривати ще 3 дні попереду. Дякуємо тобі, Юлічка. Дякуємо вам за таке включення. Це була Юлія Герасько про проект «Армія. Друге народження» і книгу «Світлин», кожна з яких це історія окремої людини і становлення нової України загалом. А ми рухаємося нашим... Аня, ми вже згадували про те, що ти дотримуєшся посту. От мені спало на думку, чим ти снідаєш? Мабуть, щось солоненьке їсиш, або щось таке. От з чим? От мені просто цікаво, чим. Знаєш, взагалі важко снідати, коли ти прокидаєшся о 4-й ранку. Ну, ще не дуже хочеться. Але я така людина, що я себе змушую, тому що все-таки потрібно десь взяти енергію для нашого ефіру щонайменше. Знаєш, до речі, я снідаю.
Правильно робиш. Снідаю я зараз фруктами. Фруктами або овочами, тому що варити кашу в мене часу зранку немає, я їх їм в обід. А зранку фрукти овочі. Це дуже поживний такий сніданок, знаєш. Але от вчені кажуть, що сніданок має бути ситним і корисним, і в будь-якому разі його не можна уникати. До прикладу, французи. У них взагалі мінімалізм у їжі. В будні дні вони снідають швидкоруч або, як вони кажуть, на великому пальці. Традиційно кафе і ресторани пропонують сети кава плюс випічка, тобто це круасан або випічка з шоколадом, які можна замовити, не відходячи від бару. Якщо ж розігрався апетит, можна додати ще свіжого апельсинового соку і тартіні, тобто це хліб з маслом і варенням, яке нам, я думаю, дуже українцям дуже абсолютно, знаєш, так знайоме. Загалом, звичайно, існують варіації, але найчастіше сніданок парижан солодкий і такий готовий. Знаєш, сніданки народів світу, вони абсолютно різноманітні, і не обов'язково, щоб французи їли французький сніданок або от українці український сніданок. Українці теж цілком можуть, як і французи, поласувати круасанами і какао. Звичайно. А кому захочеться англійського сніданку, то радимо переглянути наступний сюжет, рецепт від наших журналістів. Здравствуйте! Сегодня с Андреем мы приготовим английский завтрак. Но это не овсянка, как многие могут подумать. Это крутоны с глазуньей. Простіше кажучи, це обсмажений хліб і смажені яйця. Я наріжу хліб, а ти готуй пательню. Добавляю масло. Скибочки нарізаємо, звичайно, десь сантиметр товщиною. Я викладываю кусочки хліба на масло. Гренки уже поджарились, я их переворачиваю. Давай возьмем суміш перцю и трав духмяних. Англія – велика колоніальна держава, із усіх частин світу вони звозили все найкраще. Був період, коли деякі спеції були дорожчі за золото, ними проводили розрахунки. Хоча при цьому англійська кухня досить проста, насправді. Ми знаємо всі класичний англійський обід – вівсянка. І тепер поджаримо глазунью, вибиваємо яйця. Головне, щоб не розтекся жилток. Якщо ми покладемо зверху, це вже буде не англійський сніданок, а зовсім інша страва. Тепер треба украсити. Так, да, прикрасимо перцем, допоможи мені з зеленню. І салат. Давай додамо салат. Англійський завтрак готов. Приятного апетиту. Смачного. Що ж, вже кілька днів залишається до улюбленого свята усіх жінок – 8 березня. Проте саме зараз чоловіки ламають голову над тим, який же подарунок обрати. От напередодні цього дня усі пошукові системи просто зашкалюють такими запитами. Фахівці підтвердили, серед чоловіків існують певні стереотипи з приводу того, що потрібно дарувати жінкам на 8 березня. І незважаючи на величезну кількість різноманітних варіантів, більшість обирає щось банальне. Проте експерти радять відходити від цих традицій і спробувати не знайти щось незвичне, незвичайне, аби ви здивували представницю прекрасної статі. А от як це правильно зробити, нам розповість експерт з надзвичайних подарунків Ольга Заводович. Пані Олі, доброго ранку. Отже, як нашим чоловікам зробити подарунок не банальним? Бо, якщо чесно, вже ці рамочки для фотографій просто набридли. Ну, це зовсім банально. Ну, як так, от це як зробити правильний подарунок, скажімо так. Є багато рецептів, але гадаю, дуже чудовий рецепт – це дівчину вразити. Є такі подарунки, як враження. Тобто, можна подарувати те, що запам'ятається на все життя. Варіантів безліч. Можу більш детально розповісти? От так, давайте, якщо от підходить от дівчині, наприклад, до 25 років, яке враження обрати саме їй, наприклад? Дивлячись, чим займається дівчина, що вона любить, можна обрати їй чудовий масаж, просто щоб вона відпочила, тому що вона зараз до 25, теж дівчат дуже люблять працювати багато. Я б не відмовилася від масажу, чоловіки. Можна цілий день у спа-комплексі.
Можна подарувати щось романтичне, наприклад, політ на повітряній кулі, або можна на літаку разом політати і поуправляти ним. Можна подарувати щось ближче до хобі. Це може бути майстер-клас з малювання, майстер-клас живопису, тобто можна малювати картину. Можна зробити на гончарстві якийсь глечик собі. Можна навчитися робити гарні листівки. Можна навчитися фехтуванню. Будь-що можна. А якщо взяти за характером, наприклад, я, в мене дуже мало часу, але при цьому я люблю щось таке активне. То як правильно підібрати подарунок для мене? Насправді можна обрати набір з різних варіантів, і потім дівчина може вибрати те, що найбільше сподобалося. Але воно буде таке гарно оформлено від душі, і буде видно, що саме ці варіанти підбиралися. Тобто, який буде настрій, то, можливо, ти сьогодні захочеш на спа, а можливо, ти захочеш просто якийсь розвинути свій навик. Можливо, от все є. На ровері. Жінки – це такі от... Дуже цікаві історії. Ми поговорили про тих, кому там до 25. Якщо взяти більш досвідчену категорію жінок, наприклад, жінки 30-річні, які вже знають, чого вони хочуть від життя, але при цьому вони ще такі романтичні і люблять щось таке незвичне. Як правильно підібрати подарунок для них? Є, наприклад, цікаві варіанти, якщо будемо стосуватися романтичної теми, можна зробити побачення у кінотеатрі, але воно буде дуже на високому рівні, на двох. Є різні варіанти, або це може бути маленький зал, маленький кінотеатр, такий андерграунд, а може бути варіант, коли весь кінотеатр великий, справжній і тільки для однієї пари. Нічого собі загалом. Але це, в принципі, дуже дорого, мабуть, буде. Чи можна підібрати щось дешевше, щоб це було не дуже дорого, але при цьому дівчина запам'ятала на все життя? Про яку цінову категорію ми говоримо, якщо говорити так? Якщо говорити про кінотеатр, то ми, в принципі, говоримо про категорію там до 2000 гривень питання. Якщо менше щось? Якщо щось менше, це може бути той же самий майстер-клас, наприклад, з фотографії. Дуже цікаво розвивати цей навик, усі зараз люблять фотографуватися. Також можна піти до ресторану, до якогось незвичайного ресторану, у якому ще не були, і скуштувати щось. Тобто буде романтична вечеря. Можна піти, наприклад, на майстер-клас зі стейків і разом з шеф-поваром приготувати. Це найбільше, думаю, для чоловіків цікаво. Неправда. Дівчатам таке подобається. Якщо говорити загалом, які, скажімо так, враження мають найбільшу популярність наразі? Чоловіки в нас дуже багато дарують такий подарунок, як спа-шоколад. Я думаю, це нестандартний подарунок, і дівчатам таке подобається. Я сподіваюся на це. Навіть якщо мені будуть дарувати його кожен тиждень, я все одно буду рада такому подарунку. Так, але зараз у нас на першій позиції виходить політ у аеродинамічній трубі. Його дуже багато дарують дівчатам. Тобто ми бачимо, що дівчата просто вимагають якогось екстриму, чогось незвичного, не тільки спа. А з екстримом як буде, до речі? Тому що тут можна не вгадати. І тоді, наприклад, якщо мені подарувати аеродинамічну трубу, то я навіть не знаю, зрадію я чи ні. Ні, залиш для себе, я вже бачу. Але завжди можна обрати щось інше, тобто не обмежуються варіанти. Якщо не підходить, наприклад, то можна обрати в ціновій категорії інший подарунок, який до душі. В кожній ціні є для кожного вибір обов'язково. Тобто для будь-якого віку, для жінок, для чоловіків, для усіх. Яка мінімальна ціна на такі, от, скажімо так, враження? Наприклад, за 200 гривень, чи можу я обрати сертифікат для своєї там улюбленої дівчини? Так, без проблем, на 200 гривень. От від 200 гривень починається ціна, і можна дуже багато цікавих варіантів обрати. І вони не гірші, ніж за 300, ніж за 500, тобто всі варіанти круті-кльові. А наприклад? Наприклад, це може бути також спа-процедура. Вона просто, можливо, там коротше за часом, але там крута. Пілінг для тіла, наприклад, теж корисно. Це може бути також майстер-клас зі скраббукінгу. Це може бути заїзд на картингу. Можна в аквапарк сходити. Безліч варіанти, так, можна. А, до речі, ви як дівчина. У мене запитання не як до експерта, як до дівчини. Як ви ставите до таких, може трохи
і банальних, але все одно приємних речей є, щоб на асфальті що-небудь написав там коханий чоловік, чи зранку просто приніс букетик квітів маленький, невеличкий, як до таких? Ну, звичайно, я чудово ставлюся до цього. Можна загалом обійтися так, скажімо так. Загалом, якщо говорити, ми говорили про кінотеатр, що це, ну, я вважаю, це дуже романтичний подарунок. Якщо взяти більш загально саме романтичні подарунки, які користуються попитом наразі? Наразі дуже популярно це політ на повітряній кулі, причому взимку також, і політ на літаку удвох. Тому що це можна бути у повітрі, там тиша, там дуже гарно, і чоловіки люблять дарувати таке для жінок, а жінки хочуть цього. Звичайно, хочуть цього. Екскурсії, чи можуть вони стати таким цікавим подарунком загалом? Так, супер екскурсії. Зараз дуже популярний подарунок. І, наприклад, екскурсії по типу містика Києва або таємничий Київ зараз набирають популярність навіть серед тих, хто живе постійно у Києві, вони все рівно йдуть на екскурсії. А кулінарні якісь майстер-класи? От ви говорили вже про стейки, я не знаю, суші, можливо, чи щось взагалі таке неординарне, чого вдома точно не приготуєш, не борщ. Є кулінарні курси будь-якої кухні, можна обрати там італійську кухню, французьку кухню, суші можна приготувати, капкейки. Те, що зараз дуже популярне. Макарони. Ну що, дуже цікаво також. Макарони, дякуємо вам. Хлопці, є з чого вибирати? Звичайно, є. Я хочу сказати, як чоловік, є з чого обирати. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії була експерт з незвичайних подарунків Ольга Заводович, яка розповіла про те, якими оригінальними подарунками можна здивувати жінок на 8 березня. І це ще не все. Попереду насичена і бадьора година недільного ранку по-київськи. Скільки коштує найдорожча фотографія та де сьогодні можна добре відпочити? Про це за лічені хвилини. І доки маєте час, знайдіть олівці та папір. Разом з психотерапевтом ми розгадуємо знаки, які залишає підсвідомість. Навіть не думайте перемикати ранок по-київськи, вміє дивувати. Добрий ранок усім, хто зустрічає його в компанії «Ранку по-київськи». Ми повернулися і вже готові заряджати вас позитивними емоціями. Тільки уявіть собі, за 4,5 мільйони доларів пішла за аукціон світлина Рейну німецького фотографа Андреаса Гурскі. Це найдорожче фото, яке будь-коли купували в світі. Світлина достатньо велика за розміром, 2 метри на майже 3,5 метри. Покупець називати своє ім'я не схотів. Як гадаєш, не прогадав з ціною? Ну, чесно, я не можу говорити своє ставлення до такої фотографії, мені подобається, звичайно, але я думаю, сфотографувавши от приблизно нашу студію, ми можемо продати і так за 4,5 мільйони євро. Не знаю, ну цікаво, дуже прикольна фотографія. Скажу одне, що німцям неабияк пощастило. Він продав одне фото і може собі безбідно жити далі все життя. Але буває так, що ти робиш знімок, він стає відомим, бо більше він перетворюється на світовий бренд, а ти не отримуєш за це ані копійки. А чи може загалом це бути? Як це може бути? Може, дивись, якось кубинський фотокореспондент Альберто Корда пішов на мітинг. Якщо бути точнішим, сталося це рівно 57 років тому. Він сфотографував революціонера Че Гевару, причому випадково. Світлину цю, звісно, газета публікувати не стала, бо вона здалася редакторам надто простою. Тоді Альберто подарував знімок кубинському видавцеві, ну просто так, не взявши з нього грошей. Ось тільки видавець виявився підприємливішим за фотокореспондента. Коли Че Гевара загинув, він став публікувати це фото абсолютно скрізь. На посуді, на плакатах, на футболках, перетворивши світлину на справжній бренд. Ну, так, ти теж зустрічав. Звичайно, я думаю, в інтернеті багато хто з наших глядачів, і ми, в принципі, бачили таке фото. А всі гроші він забрав собі, видавець. А фотокореспонденту не дісталося зовсім нічого. Ось так. Ну, це не чесно, як на мене, загалом, але це було в минулому, і навряд чи можна буде щось змінити зараз. А от про події сьогодення розкажемо просто зараз. Отже, міська влада для якіснішої та результативнішої роботи має дослухатися до критики, яка лунає з боку громади. Про це розповів в ефірі нашого каналу київський міський голова Віталій Кличко. Водночас, за словами мера, неможливо швидко розв'язати проблеми, які накопичувалися десятиріччями. Я до критики відношусь дуже позитивно. Критика – це підсказка на твої слабкі місця, де ти повинен більш концентруватись для того, щоб стати кращим. Ми сприймаємо критику. Якщо ця критика дійсно конструктивна, ми завжди звертаємо на це увагу і в цьому напрямку намагаємося стати кращим.
Але іноді критика нагадує демагогію, чи популізм, чи якесь політиканство. Ну, я впевнений в тому, що звинувачувати когось в тих речах, за які, наприклад, він не відповідальний, чи він не має часу це реалізувати, ну, це не об'єктивно. Влітку в Україні з'явиться дорожня поліція. Вона повністю замінить ДАІ та реагуватиме на правопорушення автомобілістів і на оперативні виклики на трасах країни. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його словами, дорожня поліція матиме автомобілі обладнані спеціальними приладами, які дадуть змогу оперативно реагувати на всі виклики. Радник міністра додав, що до серпня дорожня поліція працюватиме на всіх трасах міжнародного значення, а до кінця року і на автошляхах державного значення. В столиці сьогодні на Одеському шляхопроводі триватимуть роботи злаштування покриття проїжджої частини. Враховуючи інтенсивність руху автотранспорту на шляхопроводі та з метою збільшення терміну експлуатації покриття, верхній шар буде влаштовано з покращеного матеріалу, щоб не мастикового асфальтобетону, зауважили у «Київавтодорі». У столичній підземці вже демонтовано 90% МАФів, що не відповідають правилам пожежної безпеки. Водночас роботи з очищення території підприємства від кіосків тривають. Як нагадали у прес-службі Київського метрополітену, нині на розгляді у судовому порядку залишилося 22 справи. Усі роботи з демонтажу проводяться з представниками виконавчої служби. У Фейсбуці стартував флешмоб, присвячений українській анімації. Приводом до нього стало 90-річчя одного з перших українських мультиків «Казка про солом'яного бичка», створеного основоположником вітчизняної анімації В'ячеславом Левандовським. Учасникам флешмобу пропонується викласти у соцмережі епізод з улюбленого українського мультфільму з мітками хештег «Улюблений мультик», хештег «Наші анімації 90». Більшість театральних діячів переконані, що комедію грати складніше, ніж драму. Побутує думка, що якщо актор зіграє добре в комедії, може грати абсолютно усе. Але часто побутує стереотип, який говорить про те, що частіше драматичних акторів вважають визначнішими в майстерності. Проте не менш талановитими є і коміки, які здатні розсмішити людину навіть тоді, коли їй в душі сумний, в неї дуже поганий настрій. Тому це теж колосальне вміння, яким володіти може далеко не кожен. І деякі з майстрів гумору завдяки своїм жартам зрівнялися з видатними акторами усіх часів і народів. До таких можна віднести легендарну одеську трупу, які давно в Україні прославились дотепним гумором і вже багато років радують публіку своїми неперевершеними постановками. Здогадалися, хто це? Звичайно. Звісно, це улюблені маски-шоу про талановитих коміків. Дивіться у рубриці «Зіркові залаштунки». Запитайте у будь-якої людини, який за 20 чи дивилася вона маски-шоу, і ви будете приємно здивовані, тому що вам розкажуть не лише основні сюжети, а ще й наспівають знайому всім мелодію. Акторів цього популярного серіалу ми звикли бачити в різноманітних образах. Однак сьогодні вони знімуть свої маски і розкажуть про те, які ж вони за мить до того, як вийти на сцену. Тож, ходімо. Доброго дня вам. О, здравствуйте. Да. Що ж, власне, хочемо поспілкуватися про те, як ви взагалі готуєтеся? От з чого розпочинається така от підготовка перед самим спектаклем у вас? З репетиції. Всегда. Це репетиція завжди репетиція. От проходимо там танці, якісь ключові моменти. От зараз у нас гастролі, кожен день новий город. Вот. І тому якісь от сцени, я так смотрю, поскольку я ж сам граю в цьому спектаклі, я не все вижу, тому мені сложно підказати. І ми такі от пробуємо, якісь віддільні сценки вихватуємо, і все йде в улучшення. Певний образ у вас настільки от складно взагалі його опанувати і перевтілити. Якщо новий спектакль, да, ми працюємо або зйомки, там робота над ролью йде у актера, і режисер, звісно, підказує, а я, оскільки вже знаю, можливо, всі актерів, тонкощі. Я вже так, як-то так, ага, там Боря на це способен, Наташа на це, тому що відкривати якісь нові краски уже в сложившемся спектакле сложнее, хотя тоже там поиск идет. Вот. А как, значит, если это уже готовый спектакль, мы его уже там много-много там раз сыграли, то как тут уже автоматически входишь в образ, уже вот гримируешь, у тебя тонус появляется и уже какой-то. Несколько образов в спектакле, то все равно ты меняешь какую-то деталь костюма, еще там чего-то меняешь. И вот ты выходишь, играешь как бы один образ, потом
Тобі потрібно срочно переодеться, ти переоделся і автоматом... Миттєвий, це дає можливість... Як будто другий чоловік, взагалі. Абсолютно. Да. А от сьогодні буквально, я знаю, що ви будете грати Дон Жуана сьогодні. І як, власне, це відбувалось зустріч і знайомство з цією ролью взагалі? Я більше теоретик. Я... Більше... Да, так, що у мене вже жена в колективі працює, я не маю там. Ну, коли вона не їздить, буває, я так, ну, можу познайомитися. Ми на прошлому спектаклі от грали, ми біжимо в зал, а там сидять дві жінки. С Мишкой, с Волошиным мы бежим. И он выбирает их и говорит, ой, смотри, какие миленькие, хорошенькие. Мы может, сфотографируемся, и он убегает. А потом бежим обратно, он берет, садится одной на руки. Я сажусь на руки второй, но я вспоминаю, я же Дон Жуан, и я говорю, красавица, а мы замужем? Конечно. Борина жена говорит, ну пусть он смотрит на женщин, пусть нагуливает аппетит, да, а обедает пусть дома. Чи часто взагалі публіка бере участь у ваших таких виставах? Чи часто відбувається такий інтерактив? Нужно все-таки держать какую-то дистанцию, грань. Потому что если позволяешь очень легко перейти границы, и они тогда начинают играть вместо тебя, и не всегда очень хорошо. У нас недавно это было. Да. Мы играли «Одесский подкидыш» в Одессе. Ну и всегда такая публика интеллигентно приходит. Ну то есть у нас уже как наш театр знает, то есть свои фанаты. Какая-то атмосфера такая, что ну, люди воспитанно себя да, ведут. А тут вдруг вот мы начинаем спектакль, и вдруг там «Жорик! Жорик!» Они не давали весь спектакль. Они текстовали, что там комментировали. Выходили уже наши эти, пытались успокоить их. Да я как-то помню тоже, но другую программу мы шоу играли, такое клоунское, без слов, и там тоже что-то в зале кричал, что-то комментировал, то есть мы играем пантомиму без слов, и он пытался всем объяснить, что вот какой он умный, он объяснялся, как место, что разумеет, он понимает, да. Тихо, тихо там, так раз опять начинает. Я потом говорю, да вы не обращайте внимания, говорю, это наш он подсадка, мы его с собой возим. Он будет кукарекать, будет квакать, как собачка будет лаять, вот мы его научили, сейчас вот будет. Вот и все, он успокоился. Как говорят, что весь мир театра, мы застряли в цирке. Мы развиваемся в цирке. Развиваемся. У нас как раз и цирк, и театр, как-то оно все смешано. И уличный театр. То есть у нас, ну, вообще клоунада, это, она же пошла с улицы. Ну, так, потом в цирк и из цирка. А мы, получается, эту клоунаду уже немножко культурили, внесли ее в театральное искусство. Вообще мы клоуны. Я дуже вдячний вам, дякуємо вам за розмову, було приємно поспілкуватися. Бажаємо вам успіхів, щоб обов'язково сьогодні спектакль пройшов з великим аншлагом. Я думаю, що так і буде. Сережа, можеш уже балуватися со світом. Що ж, незабаром зала вже наповниться великою кількістю прихильників, і не лише цим, а ще й одеським гумором від трупи «Маски Шоу». Актори вже прагнуть зробити так, щоб увесь зал сьогодні сміявся до схочу. Ну, ми сподіваємося, що їм це обов'язково вдасться, і нагадуємо вам, що вже за тиждень вранку по Київській ви побачите нові зіркові залаштунки. Тож, до зустрічі! Йому встановлено понад 1300 пам'ятників від Бразилії до Китаю, які щоразу нагадують про велике значення для всього світу відомого українського кобзаря Тараса Шевченка. Це друге місце за кількістю пам'ятників одній особі. Більшість монументів митцю розташовані на території України. 2256 саме. Проте майже півтори сотні розмістилися у 35 країнах. Це не дивно, адже Тарас Шевченко є одним з найбільш шанованих в Україні і відомих у всьому світі поетом, прозаїком і художником. Його твори вважаються основою для сучасної української літератури. Поезії Шевченка актуальні і в наші дні. Найбільшим внеском у світову культуру стали, звичайно, його вірші, які знає чи не кожен українець. А от сьогодні у столиці відбудеться вечір поезії Шевченка «Славетний син великого народу». Декламувати вірші будуть різними мовами. Детальніше про цей захід знає наша Юлія Герасько, яка вже готова поділитися подробицями. Юлю, доброго ранку тобі ще раз. Розповідай, що ж буде представлено на цьому заході. Якою буде взагалі програма? Вітаю, студія. Скажу, сьогодні о 14-й годині у Таврійському університеті буде проходити вечір поезії віршів Тараса Шевченка. І якими мовами сьогодні прозвучить Шевченків заповіт, нам розкаже режисер, арт-директор проекту, заслужена артистка України Інеш Гдирова. Вітаю всіх. Ці красиві, красиві. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх. Я хочу запросити вас на концерт «Вечір пам'яті» Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні його твори, відомі у всьому світі, пролунають на татарській, новогрецькій, румейській, армянській, казахській, іншими мовами. Чеський, польський, і разом з віршами ви почуєте ще найкрасивіші пісні, які співають солісти етнічних спільнот України, професійні колективи, заслужені народні артисти України. І я думаю, що цей вечір буде вечором єднання, бо сьогодні поезія і Тарас Григорович Шевченко об'єднали всі національності України. Загалом, ну що ж, студія, завершуйте ефір, доєднуйтесь до нас, до Львівського університету. Чекаємо вас. Обов'язково дякуємо за очікування, обов'язково за нею, думаю, завітаємо. Спочатку, на, звичайно, на ярмарок, обов'язково, а потім на читання віршів Тараса Шевченка. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Юлія Грасько, яка розповіла про те, що сьогодні в столиці відбудеться вечір поезії мовами національностей під назвою «Славетний син великого народу». Далеко не кожний літератор може залишити слід в літературі і увійти в історію. Але рядки деякі надовго залишаються не тільки на папері, а й в серцях та думках читачів. Саме до таких можна віднести Наталю Забілу. Її твори захоплювали тим, що для дітей вона писала з душею, адже вона щиро любила малечу, хоча сама пережила особисту трагедію, пов'язану з дітьми. Загалом життя жінки було нелегким і сповненим випробувань. У ньому були і злети, і удари долі, але в цьому непростому, талановитому житті на чільному місці було кохання. Про любов, яку Наталя Забіла вміла переживати так само талановито, як і писати. Дивіться далі у сюжеті Олександра Латинської в циклі «Історії кохання». Наталія Забіла народилася у Санкт-Петербурзі в родовитій сім'ї, яку знала вся Російська імперія. Засновник роду Петро Забіла був борзнянським полковником за часів Богдана Хмельницького та генеральним суддею в адміністрації Івана Брюховецького. Наталчин дід Пармен Забіла працював скульптором, академіком Петербурзької академії мистецтв. Жінки в її родині ставали музами знаменитих митців. Дідусева сестра Ганна побралася з відомим художником Миколою Ге. У свою чергу племінниця Ганни Петрівни Надія Забіла обвінчалася з видатним художником Михайлом Врубелем і позувала для його картини «Царівна-лебідь». Маючи стільки прикладів для наслідування, Наталя Забіла ще з дитинства мріяла теж прославити свій рід. Аж ось стався жовтневий переворот, який перекинув весь світ дівчини до гори дригом. Замість розкішної, облаштованої для комфортного життя квартири в столиці, вона опинилася в селищі Люботин під Харковом, де мусила самостійно заробляти на буханець хліба вчителюванням і жити в бараку. Так почалося її самостійне життя. Перший вірш молодої поетеси вийшов друком в Кам'янець-Подільській газеті «Червоний кордон». Їй тоді було 21. Вже в той час заміжня з маленьким синочком. Утім, шлюб тривав недовго. Чоловік полюбляв романи-експромти. Після кількох таких зрад чоловік і жінка розбіглися. Потім був другий шлюб, у якому в 30-х роках у Наталі народилися дві бажані донечки. Вона бачила сенс свого життя саме в дітях. У той період мисткиня пише вірш про пантеру, через який її звинувачують у надмірному еротизмі. Та, як припускають деякі критики, ідеєю твору насправді було описати покликання кожної жінки. Жовтий зір мій, синій присмерк ріже. Кожний добре знає власний шлях, боротьба за волю і за їжу, боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру, не пройти заказану межу. Я струнка вигиниста пантера, свій барліг невсипно стережу. Але не вберегла, її дівчаток згубив голодомор. Далі гірше, другий чоловік підняв руку на дружину та її первістка. Жінка наполягла на розлученні. У Забілу був донестями закоханий колега за письменницьким цехом Володимир Сосюра. Він згадував, що Наталка була дуже красива, ніжною і мрійною жіночою красою, з правильними рисами обличчя, тонкими крилатими бровами і довгими віями, за якими сяяли карі сонця її чудесних, глибоких, як щастя, очей. Але теж не склалося. Відтак красень Сосюра знайшов собі інший об'єкт для багатозначних зітхань. Із коханим
третім чоловіком Наталю поєднала співпраця над книгою «Слово про Ігорів похід». Наталя Львівна виконала титанічну роботу, здійснюючи переклад твору українською. Дмитро Шавикін, ілюстратор, графічно оформив це видання. Дмитра Миколаєвича сучасники описували як високого на зріст, красивого та освіченого чоловіка. До певної міри домашній філософ, казали вони. У цьому шлюбі Забіла народила донечку Маринку. До Наталі Забіли багато чоловіків відчували потяг. Вона вабила їх своєю аристократичністю та несхожістю з іншими. І, відповідно, дратувала цим жінок. Тому кількість охочих підкинути їй гадючку зростала в геометричній прогресії. Слушний момент з'явився, коли Наталя жила на два міста – у рідному Харкові, де мала квартиру і очолювала місцеве відділення спілки письменників, та в Києві, де жив її чоловік, а столичні видавництва друкували її книжки. Письменниця довго вагалася, бо з одного боку був влаштований побут і неабияка кар'єра, а з іншого – коханий чоловік. Вона пише Шавикіну листи, що закінчуються майже завжди однаково. «Жді мене і любі мене, хоч німножечка, іначе й жить не стоїть». Переламним для Наталі Львівни став 1951 рік після смерті своєї донечки та після того, як на неї звели наклеп харківські колеги, Забіла переїхала до Києва. Тут, на вулиці Марії Заньковецької, 5 у Києві, письменниця отримала тиху гавань подружнього життя. Бавила дітей свого сина та писала книжки для великої гамірної родини, яку їй самій створити не вдалося. А тепер беріть аркуші паперу, олівці та ручки, бо ми будемо вгадувати ваш характер. Ваш малюнок – це своєрідний код. Тим паче, якщо малюєте ви щось мимоволі, наприклад, коли сидите на нараді або говорите по телефону. Характери мрії, страхи і переживання, підсвідомість зашифровує ознаки і візерунки. Розгадати їх, звісно, під сили виключно професіоналам. І саме тому у нашій ранковій студії сьогодні психотерапевт Роман Мельниченко. І доки ви малюєте, ми розкриваємо вам таємниці підсвідомості. Доброго ранку, пане. Вітаємо вас. Добрий ранок. Справді малюнок, звичайний малюнок, може так багато розказати про людину? Якщо правильно підібрати обставини, правильно налаштувати, то, звичайно, буде тоді набагато сильніший ефект, і можна буде багато чого дійсно по ньому сказати. І чи правда, що можна визначити за допомогою звичайного малюнку характер взагалі внутрішній, чи такий стан людини? Чи правда це? За допомогою одного малюнку цього, звичайно, не зробиш, але якщо зробити серію малюнків, то можна в загальних рисах досить точно і характер передати, і в якому емоційному стані зараз людина перебуває. І, можливо, навіть подивитися, який в неї загальний емоційний стан по життю. Тобто навіть діагностувати якісь проблеми можна? Звичайно, можна по малюнку навіть діагностують там шизофренію, наприклад. До речі, я просто багато людей, думаю, так само так і роблять. Коли говорять по телефонам, загалом малюють на блокноті якісь візерунки. Про що це може говорити? Я, наприклад, останнім часом цифри постійно якісь пишу. Що це може говорити? Якщо ми повністю включені в бесіду і дуже високий інтерес, то ми дуже навряд чи будемо щось малювати. А якщо у нас частина мозку не працює, ми одним вухом слухаємо, інше вилітає, то нам надлишок енергії кудись потрібно дівати, бо нам вже хочеться або покласти цю слухавку, або піти кудись, і нам потрібно розряд. Пане Романе. А якщо проаналізувати ці малюнки, от хвильки, квіточки, цифри, як я, наприклад, малюю, вони можуть щось значити? Бо я колись в інтернеті десь читала, що все це не просто так. Можуть, звичайно. Якщо окреслити основні, наприклад. Можуть, звичайно, тому що ми, ну, скажімо, такі цілісні істоти. У нас всередині все цілісне, все зв'язане. Тіло з психікою, психіка з тілом. І, звичайно, що тіло буде, якщо ми там сядемо і почнемо малювати, воно проявить якийсь внутрішній настрій. Тому може бути суть там не в самих літерах, чи ще в чомусь, чи там цифрах, а в тому, якого вони розміру, і наскільки плавні лінії там. Дуже серйозно. А якщо брати, наприклад, малює людина хвильку конкретно, то це є якесь конкретне значення? Чи все це просто... Наприклад, невеличко таку. Ну, якщо в загальних там рисах, то можна так сказати. Але головне не те, що людина малює, а те, яке вона значення туди надає.
Тому тут потрібно проводити бесіду. А що це може означати? А, тобто так просто, це те, що пишуть в інтернеті, то це неправда. Ну, це дуже приблизно, дуже. Саме головне те, який людина вкладає смисл, емоції, і можна подивитись по малюнку, ну, щось, можливо, побачити, що там щось повторюється. Добре, але головне розпитати. Тоді ми провели експеримент, наші колеги, ми тут не дуже видно, давайте я найяскравіше покажу, щоб ви бачили. Ми всі намалювали будиночки, ось будиночки. І зараз спробуємо з вами проаналізувати. Тут вже є конкретно і з натиском, і з розміром, і з розташуванням. Одразу. Оце от у нас найяскравіший такий. Думаю, наші глядачі зараз зацікавляться. Це наша Іванка малювала. Так, прогулянки містом. Прогулянки містом, Іванка Слободнюк. Що можемо про неї сказати? Ну, видно, що яскравий, там кольорами. Ну, не знаю, скільки там вони. Це, напевно, скільки набір із фломастерів. Там маленький вибір, неї, напевно, був кольорів. Дуже важливо в таких, скажімо, малюнках, це палітра кольорів. Якщо дуже сильно обмежена кількість, воно може не точно дещо. Ну так, в нас було дуже мало, їх майже не було. Ну, тут є деталі, багато деталей, малюнок в цілому яскравий, що але напруження сказати в ньому на задньому фоні. І що це означає, до речі? Ну, це означає, що може в людини чи стрес, чи щось таке. Ну, багато працює, вона може, в нас не може перевтома. Так, да. Йдемо так далі. Ось так, ще ось один малюнок. Ось такий малюночок. Ну, тут дуже сильно очерчені контури по багато разів будинок. Ну, знову ж таки, це треба розпитати, яка мотивація, що людина так малювала. Тому що якщо це саме по собі так виходить, то може, ну, скажімо, що людині не вистачає чи підтримки, чи захисного місця, ну, де вона може повністю там розслабитись. Звичайно. Тому що дім в нашій психіці, ну скажімо так, що наша психіка з нами спілкується з допомогою символів і знаків. І тому дім – це не просто дім, дім – це символ. А чи важливо, ну, на якому боці аркуша розташовується той же будиночок, ті ж марки загалом? Чи важливо це? І що це може бути? Ну, знову ж таки, якщо ну, там, в цілому взяти, просто не приписуючи до конкретної людини, то можна сказати, да, що дім займає центральне місце, він перекриває майже все і малюнок, інші деталі опущені, а дім, він ну, займає саме більше місця. Дуже то це цікаво. Вже, і що багато значить? Раз контури, то що швидше за все, що людина шукає якусь опору, якийсь захист, може вона приїхала з іншого міста, в іншому живе, може не адаптувалася, але це вже потрібно. Я просто знаю, чий це малюнок, і ви абсолютно точно сказали зараз. Я не буду називати прізвище, ім'я. Далі у нас мінімалізм ось такий. Мінімалізм. Ну, тут, да, або не старалися, або, ну, так, на вид, ніби маленька дитина малювала, дійсно. Точно скажу, що ні. Ні, ну, то я розумію, що тут малювали ваші. Про що це може говорити, до речі? Ну, хто його знає. Може, тим більше, що інші кольори не використовувались. Ну, знову ж таки, скільки у людини було кольорів. Ну, що найменше синій, оранжевий, жовтий ще точно був. Ну, воно не дуже сильна деталізація, дуже все спрощено, мало кольорів. Тобто, якщо ми не уявимо таку ситуацію, що у людини було багато кольорів, але вона тільки одним намалювала, і так доросла людина, вона могла б краще намалювати, то тут можна було б тоді сказати, що, ну, у людини є якесь або... Ну, тут дві, можливо, що або у неї якесь ідеалізоване ставлення, ну, тобто їй краще було в дитинстві, можливо, і вона десь всередині думає, от, в дитинстві було класно. І там. Ну, тут є озеро, це вже добре, що тут є озеро. Є ще такий у нас малюночок, єдиний, до речі, де присутня людина. Ну, вона так трошки у нас в віконці, але вона є. Що можемо про неї сказати? Ну... В принципі, бачите, що половина аркуша повністю порожня, а це вгорі. Ну, це теж, знову ж таки, хто його знає, якби там розпитати, але в цілому, знову ж таки, тобто будинок дуже високо, ніби людини... Понад усім, я так розумію. Ну, так, да, понад усім. І, а можливо, і друге, що у людини якийсь втрачений зв'язок з своїм будинком. А те, що людина за вікном, за таким зарисом, загратований, виглядає. Ну, хто його знає, знову ж таки, щоб точно сказати. От, можу сказати, що ця людина себе намалювала. Предполагать. Можна сказати, що вона намалювала себе, схоже, що вона дивиться із безпечного місця на цей не дуже безпечний світ. Але, знову таки, це просто інтерпретація.
Тут ще в нас є такий будинок з дивними вікнами, як на мене. Вони всі різні. І без дверей, да? До речі, немає дверей. Що це може значити? Що означає? Ну, можливо, людини такий, знаєте, характер, що вона важко пускає всередину до себе, важко розкривається, чи ще щось таке. Знову ж таки, це не обов'язково співпадає, бо треба розпитати людину. Але це може бути про це. Ми зані, до речі, говорили, абсолютно на всіх малюнках є сонечко. Що це може означати? Ну, сонце це взагалі універсальне, воно жовте, воно світиться, тепло. Це взагалі чоловічий символ активної такої енергії, тепла і такого іншого. Знову ж таки, там сонце дуже маленьке, десь там затиснуте. Ну, затиснуте. Це взагалі добре, так, якщо є на малюнку сонце? Так, звичайно, сонце є сонце. А от на цьому малюночку, до речі, він єдиний, де сонечка немає. О, що це може бути? Нічого страшного. Ось такий малюночок. Зато досить така, ніби, як в цілому, дуже сильний пейзаж, природа. Хатка така, бачите. От, тобто, можливо, людина схильна до злиття з природою і так далі. Ну, тобто, ви бачите, так прям пейзаж. І хоч нема кольорів, але видно глибину, видно, людина, певно, такого характеру любить, ну, я б сказав би, там, медитативного. Передо мною. До речі, а чиї малюнки легше аналізувати? Ось дорослих такі, чи все-таки дитячі? Бо діти, вони малюють, не замислюючись, як вони малюють. Бо ми все-таки малювали і думали, так, і що ж цього буде, так? Ну, тому і психолог, коли працює з любою, з дитиною чи з дорослою, саме головне, це серія малюнків, які психолог дає, він спостерігає. Він може запитати на якісь деталі тут, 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 тут. І як би ми не хотіли, не кожна деталь щось значить, але щось може дійсно значити. А буває, до речі, таке в дитячих малюнках, що, наприклад, намалювала дитина якусь жахливу сцену, але це просто малюнок, бо вона побачила десь це по телевізору. Чи всі малюнки мають насторожувати батьків? Тому я кажу, саме головне – емоції. Тобто, розпитуєш, дитина може намалювати там якихось роботи, які б'ються, або там якусь акулу, чи ще щось. Головне, емоції, з якими вона це малювала. Так, так. Тобто, треба подивитися, розпитати, що вона має на увазі. Тобто, в принципі, визначити, чи є щасливою дитина в цей момент, можливо, чи ні? Щасливою, але можна подивитися. Наприклад, якщо вона намалювала акулу, то чому вона вибрала цей сюжет, а, наприклад, там якийсь інший сюжет. І через правильне запитування, от коли запитаєш про деталі в акули, вона скаже, що цій акулі тобі подобається, або вона, наприклад, скаже, ну, у неї такі гострі зуби, вона там може кусати, ага, значить, дитині не вистачає агресії, можливо, у неї є якісь виклики, з якими вона не може справитися, і їй потрібно десь знайти опору, щоб якось здолати якусь небезпечну для себе ситуацію. Тобто, така зосередження дитини на тому чи іншому аспекті дає нам інформацію, що їй треба, що вона шукає. Так само і з дорослим. Дякую вам дуже. Що ж, малюнки, іноді це просто малюнки, нічого більше. Про знаки, які залишає на папері наша підсвідомість, говорили з психотерапевтом Романом Мельниченком. Що зображає в блокнотах наша Юлія Боднар? Неодмінно у неї запитаємо, то спочатку вона розкаже новини, які вже підготувала для вас. СТН далі. Доброго ранку! До вашої уваги порція свіжої та актуальної інформації від команди СТН. На сході країни гаряче. Минулої доби окупанти більше сотні разів обстрілювали позиції наших військових. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Там під вогонь терористів потрапили з десяток населених пунктів. Неспокійно було навколо Донецька та Луганська. Як повідомив речник штабу АТО Леонід Матюхін в ефірі нашого телеканалу, окупанти інтенсивно застосовували увесь наявний арсенал. Артилерію калібру 122 і 152 мм, гранатомети, міномети різних калібрів, танки і протитанкові ракетні комплекси. У кількох точках вогонь вели ворожі снайпери. У результаті бойових дій 10 наших військових поранено, 2 травмовано, 1 загинув. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії та мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали Богданівку, Мар'їнку, Новотроїцьке та Водяне. Стрілецької зброї та гранатометів Гнутове, Водяне та Широкине. Талаківку, Новотроїцьке, Мар'їнку, Водяне і Лебединське обстрілювали снайпери. По Водяному та Широкиному вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерії Калиново-Попасну, Новозванівку та Троїцьке, а з артилерії 122 мм та мінометів різних калібрів на Олександрівку, Кримське, Оріхове, Попасну, Катеринівку, Троїцьке та Новозванівку.
Мешканці Авдіївки нарешті отримали воду. Донецька фільтрувальна станція відновила роботу після більш ніж тижня простою. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної обладміністрації Павло Жебрівський на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що напередодні ремонтникам вдалося зайти на станцію і полагодити пошкодження. Нагадаю, Донецька фільтрувальна станція зупинила роботу тиждень тому, бо міна терористів влучила в хлорпровід. А ще через безперервні обстріли та замінування станції ремонтні бригади не могли розпочати роботу. Жодних суттєвих змін у системі нарахування субсидій у наступному опалювальному сезоні не буде. Уряд не змінюватиме формулу нарахування субсидій чи критерії для її нарахування. У цьому запевнив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За його словами, найголовніший критерій – співвідношення доходів родини і витрат на житлово-комунальні послуги. А таким чином сьогодні субсидії отримують близько 7,5 мільйонів родин. При цьому посадивець наголосив, що в середньому витрати на оплату житлово-комунальних послуг не повинні перевищувати 10-15% доходів родини. А от на заваді отримання субсидії може стати придбання будь-якого товару чи послуги у понад 50 тисяч гривень. Допомогти зможе лише спеціальна комісія з нарахування субсидій, яка розглядає кожний випадок окремо. Однак, якщо громадянин приховав придбання чи не розповів про додатковий заробіток, то йому не лише не нарахують субсидії наступного року, а й змусять повернути вже надану компенсацію. Ну, дійсно, коли люди звертаються і кажуть, я купив собі якийсь автомобіль дороговартісний, більше 2-3 мільйонів, то питання, навіщо вам житлова субсидія, якщо ви можете здійснювати такі покупки. Якщо це була оплата чи навчання, чи на лікування, не дай Бог, то комісія розглядається в позитивному розумінні і субсидія призначається. Мешканця столиці вилучили психотропи на майже 3 мільйони гривень. Уродженець Луганська налагодив міжнародний канал постачання синтетичних наркотиків і психотропних речовин із Китаю до столиці. Частину товару зловмисник замовляв через систему міжнародних відправлень з Китайської Народної Республіки, а решту виготовляв власноруч, маючи для цього прес. Молодик збував власну продукцію шляхом закладок та через мережу інтернет. Канал виявили і ліквідували оперативники столичного підрозділу протидії наркозлочинності, повідомили в Нацполіції Києва. За місцем проживання у нього затриманого було вилучено лабораторне обладнання для виготовлення психоактивних речовин екстазі. І також були вилучені психоактивні речовини МДМА 1,5 кілограма, 1200 таблеток екстазі, 1700 грамів альфа-ПВП і інші психоактивні речовини, загалом близько 5 кілограмів. Загальна вартість вилучених психоактивних речовин складає близько 3 мільйонів гривень. У столиці демонтували канатну переправу, яка з'єднувала правий берег Дніпра з Трухановим островом. Троси популярного атракціону зрізали бензопилою, потім завалили і саму металеву конструкцію. Співробітники тролею такі дії називають варварством. Кажуть, жодних дозвільних документів на початок демонтажу так і не побачили. Тому навіть не знають, це дії комунальників чи банальне рейдерське захоплення бізнесу. Як пояснив радник мера Києва з питань благоустрою Дмитро Білоцерковець, тролей фактично на даний час був незаконним, адже договір діяв із травня по жовтень. І в кінці сезону власники бізнесу повинні були демонтувати конструкцію або заключити цілорічний договір. Демонтували тролей спільно Дніпровська і Печерська районні адміністрації. Приносили влітку нам припис, влітку давали, але ми на цей припис зреагували. Ми подали всі необхідні пакети документів в дві держадміністрації. Тобто це Печерського району і Дніпровського району. Вони зареєстровані, само собою, в нас є їхні завірені, ну, вони всі з печатями мокрими, з підписами. Дніпровською районною адміністрацією було вручено також приписи, також з балансоутримувача, там є з КПП «Лісо», вже закінчилися договори, і була відсутність дозвільної документації на розміщення цього тролею. Тобто, фактично, він був незаконний. Як зазначили в КМДА, відтепер місто планує організувати конкурс на тролей. Відберуть кращі проекти канатної дороги, які б з'єднали не лише Арку Дружби Народів і Труханів острів, а ще й Поштову площу.
Ремонтні роботи на Одеському шляхопроводі наближаються до завершення. Напередодні там почали облаштовувати нижній шар дорожнього покриття, а сьогодні укладатимуть верхній. З огляду на інтенсивність руху транспорту і для збільшення терміну експлуатації, верхній шар буде з поліпшеного матеріалу щебенево-мастикового асфальтобетону. Паралельно на мосту тривають і інші роботи, прибирають старі відбійники і перила вздовж тротуарів. До слова, за повідомленням мера Києва Віталія Кличка, цього року столична влада запланувала відремонтувати 300 кілометрів київських шляхів. Найближчим часом візьметься лагодити велику кільцеву, аби зменшити транспортне навантаження на центральні вулиці міста. 20 працівників «Київпастрансу» вирушили на відпочинок до Хургади. Подорож до Єгипту профінансували профспілкові організації комунального перевізника. Вони ж і обирали 20 претендентів на путівки. Відпочинок триватиме 7 днів. Таку премію кращим працівникам дають уже кілька років поспіль. І щоразу відзначають путівками не керівників, а пересічних працівників «Київпастрансу». З 20 чоловік, які їдуть на відпочинок, більша частина – це водії. Водії – переможці конкурсів профмайстерності. Водії автобусів, трамваїв, тролейбусів. Також контролери, потім кондуктори, також слюсарі, керівники дільниць ремонтних, також з фунікулера є представники. Відчуваю велике натхнення, великий прилив сил. Відчуваю дуже велику вдячність колективу КП «Київпастранс», колективу служби зборів та обліку виручки. Столичні рятувальники посилено готуються до літнього сезону, але особовий склад ще повністю не сформований. Тож пляжний патруль оголосив набір до команди лайфгардів, закликають приєднуватися всіх охочих. Головні вимоги – вправний плавець не менше 18 років, а тонкощам навчать. Кадровий відбір триватиме до квітня, а вже в травні розпочнуться перші тренування. Прямо зараз ви можете знайти на наш сайт beachpatrol.kyiv.ua і зареєструватися. Після цього з вами зв'яжуться і скажуть, коли прийти, в який басейн прийти і здати нормативи по плаванню в апрелі місяці. В апрелі місяці ми наберемо пул людей, проведемо курс собеседування, щоб ці люди були відповідальні, щоб вони розуміли, що ця робота дуже серйозна і дуже важлива, в тому числі дуже цікава. І після цього ми хочемо набрати штаб на цей рік 150 людей. Це все з новин станом на цю годину. Далі продовжуйте ранок у гарній компанії Дениса та Ані. Юлічко, дякуємо тобі. І я вже анонсувала глядачам, що будемо питати в тебе, що ж ти малюєш в блокнотах? Насправді малюю дуже рідко, тому що блокнот я зараз фактично не ношу. З такою великою купою гаджетів якось відпала в мене в цьому потреба. Але, власне, якщо згадати, що я малювала колись, то це квіточки і ялинки. Ось так. Я не знаю, що це означає, якщо розповідав експерт. Ми тепер про тебе все зрозуміли. Експерт сказав, що не можна ось так просто сказати. Завжди треба аналізувати конкретну ситуацію. Але, в принципі, приємно відкрити твій блокнот, а в тебе квіточки. Ти, Дениса. Бо я вже сказала, що я цифра, ти що малюєш? Ну, я малював загалом, як казав. Як я говорю по телефону, телефоном це абсолютно точно я малюватиму щось на блокноті, знаєш, там якісь цікаві штуки, не знаю, що це таке, я не знаю, яким дати назву, якщо чесно. Абстракція. Абстракція. Що, я пропоную відпускати нашу Юлічку, вона сьогодні нам розказувала дуже оперативно, дуже якісно і багато новин. Я бажаю вам вдалого дня і, звісно, гарного тижня. Дякую тобі, Юлічка. До зустрічі. Що ж, а ми маємо ще трохи часу, аби вам повідомити найцікавіше і неодмінно здивувати. Адже завершувати наш ефір будемо магічним шоу та шукатимемо межу між реальністю та чарами в компанії фокусників. Тож залишайтеся з нами, аби нічого не пропустити. Аню, таке, знаєш, серйозне питання. Для мене, до речі, це серйозне питання. Чи багато у тебе книг вдома? І чи ти, можливо, користуєшся більше електронними посібниками? Ні, ми вже якось з Андрієм говорили про це. Я електронні книги взагалі не сприймаю. У мене дуже багато книг паперових. Я обожнюю їх просто. Я навіть люблю просто, знаєш, іноді просто гортати. Тому що це відчуття книги. Це атмосфера, я вважаю, читання саме от в паперових книгах. В електронних немає цього. Згоден з тобою абсолютно. А от Піпа Брахем з Великобританії не лише зберігає книги вдома, а ще й вирішила підійти творчо до оформлення новопридбаного будинку. Після недовгих роздумів вона вигадала оздобити сходинки на другий поверх у вигляді улюблених з її чоловіком книг. Тому Піпа вирішила підійти з креативом до цього, купила фарби, лак і почала творити. Проте з графічним оформленням довелося погратися. Втім, це було приємні клопоти, так як кожна сходинка, завдячуючи старанням Піпи, перетворилася на книги, які найбільше люблять вони з
чоловіком. Це і Емілі Бронте, і Стівен Кінг, і Хемінгуей. Таким чином вона зазначила, що ще більше надихає на читання і творчість, коли ними підіймається на другий поверх будинку. Я там, до речі, побачила, був Хемінгуей «Старий море». Дуже люблю цей твір, просто обожнюю. Кілька разів теж читала. Що ж, а як надихнутися на неймовірну творчість вам, ми розкажемо у рубриці «Культурна столиця». Прем'єра нової вистави всесвітньо відомого театру «Тіней» «Теуліс» відбудеться сьогодні у Києві. В основі оригінального сценарію лежить відома казка. Але казка – це чи ні? Всі ми люди, у всіх свої погляди на любов і відносини. І те, що одним дається легко і просто, в інших може зайняти ціле життя. Вічна боротьба романтики і прагматизму, любові, розрахунку, пристрасті і гармонії. Про це все спектакль «Вічна історія». Філософські акценти і комічні ситуації не залишать байдужими найвибагливішого глядача. Поєднання жанру театру «Тіней» та 3D технології створення авторської музики композиторами найвищого рівня роблять програму цікавою і унікальною. Отож, завітайте в Національну музичну академію України імені Чайковського о 13-й. Дорогі чоловіки, цей майстер-клас буде корисним саме для вас. Ви все ще не знаєте, чим порадувати ваших жінок до свята? Арт-студія «Творча кухня» пропонує відвідати майстер-клас живопису, на якому будете зображати найніжніші квіти – тюльпани. Приходьте і власноруч напишіть картину для своїх коханих. Це буде чудовим подарунком. Під чітким керівництвом Роберта Окопова, який є засновником студії «Творча кухня» і психологом, ви зможете створити справжній шедевр. А якщо ви прийдете разом зі своєю половинкою, це буде двійно непередбачувано і дуже романтично. Після майстер-класу ви підете додому не тільки переповнені враженнями, а й зі справжньою картиною. Початок об 11-й. Сьогодні у столиці відбудеться зустріч із творчою групою фільму «Інфоголік». На вас чекають режисер та продюсер стрічки Валентин Шпаков, режисер Владислав Климчук, а також виконавиця головної жіночої ролі Олена Борозинець. Чудова нагода поспілкуватися з творцями українського кіно-мейнстріму та зробити фото на згадку. Нагадаємо, що молодіжна комедія «Інфоголік» створена компанією «Ідея Продакшн» спільно зі студією «Мама Хохотала», яка працювала на сценарії. Творці фільму обіцяють, що після перегляду вам захочеться відлипнути нарешті від своїх телефонів. Отож, відвідайте кінотеатр «Жовтень» о 16:20. Бонжур, дорогі мами і доньки! Ще не склали плани на вихідні? Тоді завітайте на прекрасну і надихаючу подію – презентацію українського видання Анемарі Ван Герінга «Коко та маленька чорна сукня» від видавництва «Артбукс». Я не займаюся модою, я сама мода, так говорила велика Коко Шанель. Усіх дочок і всіх мам, які хочуть дізнатися більше про наймоднішу француженку усіх часів і народів, яка любить і відчуває Францію і серцем і душею, чекають сьогодні за адресою Костюльна 3. Разом з книжковими феями вам влаштують читання і проведуть художній майстер-клас зі створення маленької чорної сукні. І, звичайно, не обійдеться без смаколиків та подарунків. Вхід вільний. Початок об 11:30. Сьогодні студія «Сальса Клаб Київ» відкриває свої двері всім любителям латиноамериканської культури, особливо бразильської. Київ «Зук» проведе безкоштовні майстер-класи в різних стилях романтичного бразильського танцю «Зук». Танець, який має багатомільйонну аудиторію шанувальників у всьому світі, підкорить і ваші серця. Тож організатори запрошують всіх охочих познайомитись і тих, хто вже знайомий з чуттєвим, яскравим і таким різноманітним бразильським танцем «Зук». Початок о 10-й. У Києві триває міжнародне змагання «Виставка котів». На ній представлено більше 200 учасників з України, Молдови, Польщі та Білорусі. Неймовірних пухнастиків побачили і наші журналісти. Пухнасті, короткошерсті, барвисті та одномасні. Сотні котів з України та сусідніх держав привезли власники у Київ. Ось цей бенгальський мурчик із Молдови. Весняна виставка-конкурс перша для Ерл Грея. Этому 7 месяцев. Да, он еще молоденький, он красивый, с правильной розеткой кот. У него прекрасный экстерьер. Кот для разведения. Також уперше на публіці ось ті руді мейн-куни. Вони ще кошенята, втім, потенційні призери виставок, розповідає їхній власник Валерій. Чоловік нещодавно повернувся з АТО, і саме спілкування з пухнастиками стало для чоловіка реабілітацією. Год пробув на війні і став нормальним чоловіком обратно, благодаря тільки от цим маленьким существам. Понимаете, вот они снимают всякую агрессию, это
доброта. Животное, если любит, так оно любит искренне. Мейн-куни чи не найпопулярніша порода на виставці. Вони виростають одними з найбільших серед домашніх котів. Як, наприклад, цей 11-кілограмовий Алек. Это гордость нашего питомника, лицо нашего питомника Литосвит. Очень ласковый мальчик, как называем их дома, ласковый гигант. Один из таких вот знаменательных у нас призов – это битва гигантов первая в 2013 году. Он стал самым большим котом Украины. Обирає кращого кота міжнародне журі. Враховують безліч критеріїв, які записані у спеціальні стандарти. Також цьогоріч проведуть ще й конкурс краси «Містер Мур». На кожну породу прописані пропорції. Не сантиметри, не кілограми, а саме пропорції. Чи це має бути кремезний, чи це має бути тендітний, чи профіль у нього плаский, чи банановидний. Очі видовжені, мигдалевидні, круглі. Суддя про себе оцінює відповідність її стандарту в балах. Тут десь 98,2, а оцей 97,4. Ну, він вам подобається більше, а комусь інший, але конкретно оця тварина стає переможцем. Подивитися на породистих котів можна буде впродовж вихідних в українському домі. Що ж, ранок по-київськи триває далі. І нагадаю, наприкінці нашого ефіру ми дивуватимемо вас, дізнаєтесь вже за кілька хвилин. Чим саме так. Хоча відкрив все ж таки маленьку таємницю, у нас будуть неймовірні ілюзії. Тож не перемикайте, залишайтесь з нами, у нас буде дуже магічно. Є така професія – людей дивувати. Саме ілюзіоністи дарують нам відчуття того, що диво можливо, що чарівництво всюди, в будь-який момент, найсерйозніша людина на світі може перетворитися в маленьку дитину з палаючими та захоплюючими очима. Для всіх, хто хоче зануритися у дивовижний світ, ілюзіоністи і створюють свої шоу. Однак, як зробити класичний номер, що став уже поширеним кліше, може розповісти фактично кожен школяр. А от розгадати авторські трюки сучасних ілюзіоністів іноді не під силу навіть їх колегам по цеху. Саме до таких належить наш наступний гість. Отож, до нашої студії завітав викладач кафедри ілюзії та маніпуляції Київської муніципальної академії циркового та естрадного мистецтва Марк Жаворонков. Доброго дня, дякуємо, що ви до нас завітали. Отже, найперше, дуже цікаво дізнатися, для вас ілюзія – це захоплення, гра, магія чи, можливо, просто робота? Ну, для мене це все. Це і захоплення, і гра, і робота, і життя. Життя. Загалом, як зацікавилось такою професією? Знаю, що, можливо, ну, мої знайомі люблять ілюзію, але от, щоб піти у цю професію, щоб саме зробити це справою життя. Так, от як почали? Ви знаєте, у всіх ілюзіоністів, навіть яких я учу, одна історія. Увидів, попала в кров інфекція, він заразився і став ілюзіоністом. Тобто, велике бажання у всіх, хто к нам приходить в Академію естрадно-циркового мистецтва, у всіх бажання навчитися фокусам. Ілюзії, маніпуляції. Тобто, я так розумію, ви побачили щось і зацікавились. А що саме? Пам'ятаєте, що? Можливо, ту ілюзію, яку побачили? Так, я пам'ятаю, це маніпуляція з кулькою, шариком. Я побачив ілюзіоніста, який показав мені, не розкрив секрет цього фокусу. Ви зацікавились. Я пішов в бібліотеку мистецтв, знайшов книжку, прочитав, як робити цей фокус, і пішов і поїхав. До речі, зараз це популярна професія, попит на ваші, на місця, так, в вашому навчальному закладі великий? Так, до нас багато поступають, але і багато ми не беремо. Тобто люди приходять вже трошки підготовлені, самі готовляться, чи приходять до нас в академію, ми їх готовимо, щоб поступити в естрадну церкву. Чи є вимоги? Мені цікавило, завжди цікавило, чи є вимоги якісь до чарівників? Так, є вимоги, це вміння працювати руками. Внешні сценічні дані, ну і вміння працювати руками. Думаю, це дуже важливо, скажімо так. До речі, а у вас свого часу, коли ви ще тільки починали цю справу, був якийсь кумир? Ну, можливо, я не знаю, Девід Копперфільд або Гаррі Гудіні, такі світові. Ну, в нас був, не був туди Девід Копперфільд, у нас був туди Аротюно Капян, армянин. Так, так. Багато пам'ятають його. Так, дуже цікавий.
Тобто з нас був такий кумір, на якому ми вчилися всі. Загалом, з чого починали розвивати свою майстерність? Це було щось просте, щось мінімальне, чи одразу брало щось серйозне, знаєте, так серйозно підходили і намагались зробити таке? Ви знаєте, нема поганих фокусів, є погані фокусники. Звичайно. Кожен маленький фокус цікавий. Mm-hmm. І можна, як його подати? Можна подати його так собі, а можна зробити... Тобто зараз, наоборот, mm-hmm. це таке, що маленькі фокуси можна подивитися на великому екрані. Навіть концерти на стадіонах. Mm-hmm. Ілюзіоністи показують маленькі фокуси, але їх всі бачать. Ну, і знаємо які грандіозні фокуси Девіда Копперфілда того самого. Так, так, Копперфілд. Ну, це зірка світового рівня. До речі, з розвитком технологій новітніх, важче стало ілюзіоністом? Все-таки за вами тепер можуть стежити одночасно кілька камер, наприклад, і бачити всі може ваші маніпуляції. З'явилися нові фокуси. Ага. З айфонами. З будь-чим. Це то прогрес. Ми також йдемо в ногу з прогресом. Загалом, яка частина... Ну, зараз я знаю, що дуже популярно додавати от в такі, от, скажімо так, фокуси, частинки шоу. Чи популярно це, чи додаєте до своїх виступів такі от частинки? Ну, додаємо, це є фокуси, це є шоу. Угу. Любі фокуси – це шоу. Тобто, то цікаво людям. І на великих екранах, на стадіонах і в маленьких залах. А чи важливо для ілюзіоніста бути ще, наприклад, психологом, тому що ви працюєте з великою кількістю людей? Буває таке, що когось з залу виводите, чи це... Ні, це фокуси, це і є психологія. Тобто треба непомітно чи зняти годинник, ну потім віддати. Було таке, що знімали. Я сьогодні без годинник. Треба знайти ще цю людину в залі. В кого є цей годинник, в кого є гаманець. І... Ну це ж не підсадні, виберете? Ні, все чесно. Фокуси – це майже чесний жанр. А чому майже? Ну, тому що є свої маленькі секрети. До речі, знаємо, що в вашій програмі ви задіяли птахів. Чому вирішили саме їх задіяти? А це популярні, це популярний реквізит ілюзіоніста. Птахи, символ фокусів – це є кролик. Так. Це класичне, це тут вже багато років. Це є от класика завжди в моді. У нас студенти дуже цікаві ілюзіоністи. От зараз був конкурс, міжнародний форум ілюзіоністів. Вони привезли друге і третє місце з цього конкурсу. Цікавими. Ага. І саме цікаве, що нашому ілюзіоністу подарували ключ, магічний ключ від магічного замку, і це дало йому право на роботу за кордоном. Щодо магії, доречно, як ми вже анонсували, як ми вже вговорили в студії «Ранку по-київськи», ви вже за мить побачите магічний дует Марка Жаворонкова та Валерії Цірень. Тож увага на екран, буде дуже магічно.
Дякуємо вам. Так, я здивований, якщо чесно. Особливо останній, я дуже здивувався, чесно. Дякуємо вам, це було прекрасно. Ви молодці, дякуємо вам ще раз. Дякуємо вам за розмову загалом. Ну, цікавимо, дякуємо за цікавинки з ілюзіями. Я вважаю, що до нашої студії завітав викладач кафедри ілюзії та маніпуляції Київської муніципальної академії циркового та естрадного мистецтва Михайло Жаворонков та артисти Марк Жаворонков і Валерія Цірень, які не лише розповідали нам про мистецтво ілюзії, а ще й показали все це в нашій студії. Неабияк нас з Денисом здивували. І думаю, не тільки нас. Що ж, ми будемо жваво завершувати наш ефір вихідного дня. Сподіваюся, що це не єдині приємні емоції, які ви сьогодні отримаєте. Тож не засиджуйтесь вдома, виходьте на вулицю, парки, сквери і насолоджуйтесь красою весни і нашого міста. І, звісно, нехай з вами сьогодні буде лише позитивний настрій. Ми ж будемо з вами прощатися, проте ненадовго, бо вже завтра рівно о 7 годині ранку будемо розпочинати новий робочий тиждень разом. Тому на вас чекає лише оперативна інформація, безліч цікавинок, захоплюючих історій та корисних порад. Тож не проспіть, завтра побачимось на телеканалі Європейської столиці. До зустрічі! We'll be right back.